Доброго і бадьорого вам ранку вівторка. Рецепт вдалого початку дня надзвичайно простий. Смачний сніданок, рідні люди поруч і ранок по-київськи на ваших екранах. Чекай, ти забув ще один надзвичайно важливий інгредієнт. Кава. Смачна і ароматна. Щоб вона була ще й корисною, варто дотримуватися 5 простих правил. Їх назвали вчені після того, як роками моніторили стан здоров'я любителів напою. Якщо вам пропонують каву без кофеїну, сміливо відмовляйтесь. У ній немає половини тих корисних антиоксидантів, які є у звичайній каві. Пам'ятайте, ранкова кава корисна тільки тоді, коли ви куштуєте корисний сніданок. Ніякого фастфуду. Від цукру теж бажано відмовитися. Перевагу надавайте завареній каві, а не розчиненій. А оптимальна температура на напою – 65 градусів. Ось і все. Тепер ви знаєте, як приготувати корисну каву, тож беріться за справу, а гарним настроєм ми вас забезпечимо. Сьогодні розкажемо про пілота, що гайнув в небо на гамаку, а також про перукаря-екстремала. А ви б ризикнули сісти у крісло до м'ясника? Велосипедом на роботу чому кияни просідають на двоколісні? До речі, ініціатива, як на мене, на часі, бо до Євробачення у столиці перекриють деякі вулиці. Про це ми теж поговоримо. А ще на вас чекають важливі теми – велике прибирання України, чи вистачає вбиралень у столиці та який характер має Київ, якщо порівнювати його живим організмом. Крок від Євробачення чекаємо у цій студії на волонтерів і наш особливий гість, ведучий Євробачення Тимур Мірошніченко. Про закулісну кухню пісенного конкурсу поговоримо з ним. Як бачите, наші теми і гості абсолютно актуальні, ексклюзивні і цікаві. І це ще, повірте, не все. 2,5 години обіцяють бути жвавими і насиченими. А ще інформативними, бо просто зараз передаємо слово нашій чарівній Юлі Боднар. Вона має для вас свіжі новини. Побачимось вже за 10 хвилин. Обіцяємо, буде яскраво. Доброго ранку! Про всі найактуальніші події цього вівторка розповім просто зараз і спершу про події на фронті. В зоні АТО російсько-окупаційні війська продовжують турбувати вогнем наші позиції. Завчора у штабі нарахували 9 ворожих провокацій. На Донецькому напрямку із мінометів, протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів противник обстріляв позиції Збройних сил України поблизу Авдіївки. Поруч із широкими бойовики застосували легку переносну реактивну систему «Партизан», яка випускає ракети від Граду та стрілецьку зброю. Під вогонь бойовиків потрапили житлові квартали Мар'їнки. Обстріл тривав більше години. Встановлено, що противник накривав прифронтове місто з мінометів калібру 82 мм та озброєння БМП. Пошкоджено будинки, втрат серед мирного населення немає. На Приморському напрямку, по опорних пунктах поруч Широкиного, противник застосував 122-мм переносну реактивну систему «Партизан» та стрілецьку зброю. З кулеметів великого калібру ворог бив по оборонцях Водяного, а зі стрілецької зброї вів вогонь по захисниках Мар'їнки. Також в районі Мар'їнки діяли ворожі снайпери. Військовослужбовці сил антитерористичної операції суворо дотримувалися режиму тиші і вогонь у відповідь не відкривали. Після підриву автомобіля моніторинговою місією ОБСЄ в районі населеного пункту Пришиб на території Орлу усі патрулі організації було повернуто на бази. Про це повідомив заступник голови організації Олександр Хух. Він додав, що найближчим часом роботу патрулів буде частково відновлено. Наразі моніторинг ситуації здійснюється через камери, а також з 12 локацій, у яких перебувають міжнародні спостерігачі, пояснив Хух. Місія проводить внутрішнє розслідування цього інциденту. За словами Хуга, із 2015 року СММ майже 200 разів наражалася на небезпеку. Національне агентство із питань запобігання корупції продовжило ще на місяць термін перевірки електронних декларацій топ-чиновників. Рішення ухвалили на засіданні агентства напередодні, повідомила голова НАЗК Наталія Корчак на своїй сторінці в Фейсбук. Вона також зазначила, що через 30 днів мають бути або об'єктивні й неупереджені проекти рішень з резолютивною частиною, або ми отримаємо чергову профанацію. Нагадаю, у квітні НАЗК розпочало перевірку лише 24 електронних декларацій топ-посадовців зі 107 тисяч за 2015 рік. Термін їхньої перевірки сплив 23 квітня. До слова, Кабмін планує до кінця року розробити законопроект про введення загального декларування доходів громадян та податковий контроль витрат фізичних осіб непрямими методами.
Цього тижня суд Молдови розгляне питання про екстрадицію судді Дніпровського району Києва Миколи Чауса, якого підозрюють у хабарництві. Про це повідомили в прес-службі спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Зараз Чаус перебуває під домашнім арештом у Молдові. Співпрацювати зі слідством він відмовився. Детектив антикорупційного бюро їздив в Молдову для його допиту. Однак Чаус співпрацювати з детективом відмовився. І навіть не відповів на запитання, з яких міркувань він попросив політичного притулку в Молдові. Ну, моя особиста думка, як директора НАБУ, просто таких міркувань взагалі немає. Тому що політична складова в цій справі повністю відсутня. Є банальний хабар, який належним чином задокументований. Для того, щоб Асоціація міст України ефективно працювала і успішно просувала інтереси громад, мер Києва і одночасно голова асоціації Віталій Кличко на засіданні правління у Харкові ініціював кадрові зміни. Він зазначив, що прийшов на цю посаду, аби забезпечити ефективне представництво інтересів місцевого самоврядування в органах державної влади, захистити права всіх міст та громад. На думку мера Києва, асоціація має бути сильною організацією, з якою рахуються в уряді і парламенті. Кличко наголосив, що Кабмін майже щотижня розглядає проекти, які стосуються усіх міст. Водночас позицію членів асоціації не озвучують на засіданнях уряду. І така ситуація неприпустима. Пропозицію Кличка щодо кадрових змін в АМО підтримали більшістю голосів. Ухвалили розірвання контракту виконавчим директором асоціації Мирославом Піциком та підтримали призначення Олександра Слобожана на цю посаду. Були зроблені деякі зміни, помінен виконавчий директор асоціації. Я впевнений в тому, що наше завдання – зробити так, щоб діяльність асоціації була більш ефективною і щоб громади відчули дійсно ефективну роботу місцевого самоврядування і роботу асоціації міст України. У столиці коригують бюджет міста. Зокрема, заплановано виділення коштів на покращення інфраструктури. Закладено додаткових 809 мільйонів гривень для здійснення заходів із розвитку автомобільних доріг загального користування та дорожньої інфраструктури. Ще 300 мільйонів на проведення капітального ремонту вулиць і доріг і 100 мільйонів на ремонт міжквартальних проїздів. У рамках коригування передбачено виділення додаткових коштів на проведення Євробачення. Місто має намір направити більше 19 мільйонів гривень на систему відеоспостереження в місцях розташування локацій пісенного конкурсу. 5 мільйонів на придбання урн для забезпечення належного рівня благоустрою міста. Ще 500 000 гривень для залучення волонтерів. Проект рішення щодо внесення відповідних змін до бюджету столиці депутати мають проголосувати найближчим часом. На Хрещатику і Прорізній із 25 квітня по 18 травня обмежать рух у зв'язку з організацією і проведенням заходів до Євробачення. Сьогодні заборонять рух пішоходів нижнім тротуаром вздовж проїзної частини на непарному боці Хрещатика від вулиці Богдана Хмельницького до Прорізної. Також на цей час на Хрещатику в обох напрямках обмежать рух транспорту від Богдана Хмельницького до вулиці Михайлівської на вулиці Прорізній від Пушкінської до Хрещатика. А з 1 до 14 травня перекриють вулиці поблизу Міжнародного виставкового центру біля станції метро Лівобережна. Також в день проведення червоної доріжки буде перекрито рух вулицями, прилеглими до Мар'їнського парку. А ще автомобілістам варто звернути увагу на перекриття руху на столичних мостах, повідомляють у КМДА. 26-28 квітня буде обмежено рух на мосту метро. В першій смузі з 21 години 26 квітня по 7 годину 27 квітня, і відповідно в другій смузі з 21 години 27 квітня по 7 годину 28 квітня. Просимо звернути на це особливу увагу, тому що зазвичай, незважаючи на те, будній чи вихідний день, пересування мостами йде доволі жваво. Із 4 по 15 травня поблизу Хрещатика і з 8 по 13 травня біля МВЦ планують обмежити продаж алкогольних напоїв. Це стосується не лише міцних, а й слабких, окрім пива у пластикових пляшках. У кіосках про плани заборонити торгівлю зеленим змієм ще не чули, однак кажуть, виконувати владне рішення готові. З ініціативою заборонити продаж алкоголю біля головних локацій пісенного конкурсу до міської влади звернулися правоохоронці. Профільна комісія Київради рішення схвалила, тепер слово за всіма депутатами. Тут треба так і робити. Скажімо, я не проти. Большое скопление людей, это не нужно.
музика, все є, танці, як говорять, щоб може підсмотрети. А алкоголь не нужен здесь. Ми, по суті, виступаємо партнерами для того, щоб дійсно Євробачення пройшло на достойному рівні. Було порядок, безпека, перш за все, і наших учасників, і туристів, які приїдуть відвідати Україну. Ми показали, що дійсно ми європейська столиця. Місто зі свого боку буде інспектувати силами і благоустрою, і відповідно департаменту підприємництва, заклади торгівлі, роз'яснювати, і також будемо працювати з поліцією. Столиця посилено готує волонтерів до пісенного конкурсу «Євробачення-2017». Із тисячі претендентів обрали чверть найкращих. За місяць волонтери пройдуть інтенсивну спецпідготовку, після якої зможуть допомагати іноземним гостям на належному рівні. Працюватимуть добровольці майже на двох десятках локацій. Навчання проходить за гнучким графіком. Напередодні впродовж 4 годин волонтерів навчали азам надання невідкладної допомоги до приїзду карети швидкої. Місто на підготовку та забезпечення волонтерів всім необхідним виділило 500 000 гривень. Фінал програми навчання, коли вже будуть змонтовані всі локації, основні фан-зони по місту Києву, тобто щоб волонтери могли пройти по місту Києву, подивитися, на яких локаціях будуть працювати їх колеги, на яких локаціях будуть працювати вони, зорієнтуватись і з першого числа вийти на роботу. Вони будуть вміти робити серцево-легочну реанімацію, допомогти чоловіку, якщо у нього почалось якесь кровотечення, якщо людина потеряв сознання, або якщо є підозрення на серцевий приступ, все, вони будуть знати, що робити. У столиці розпочався тиждень китайської культури. До 25-ї річниці встановлення між Україною та Китаєм дипломатичних відносин в Українському домі пройдуть заходи, спрямовані на посилення дружніх зв'язків між країнами. Зокрема, це кілька виставок, живі концерти, щоденна демонстрація автентичної чайної церемонії, медичний, спортивний та бізнес-форуми. Для киян та гостей міста вхід вільний. Тиждень китайської культури і культурного обміну має стати новим витком в наших взаємовідносинах, оскільки Київ і Пекін є містами-побратимами. Нещодавно ми відвідували Пекін і взагалі порозуміли, наскільки важливими є цей простір саме руху на схід, для того, щоб розвиватись не тільки в європейському напрямку. Гуманітарний обмін – це як основа, фундамент. Тому що, коли тільки люди вони розуміють друг друга, тоді можна вже встановити, розвивати відносини надовго, на майбутнє. Ось такими були новини у мене. А що для вас підготували бадьорі Андрій та Аня, вони анонсуватимуть просто за мить. Доброго ранку тобі. Доброго ранку. Дякуємо за свіжу добірку інформації. І, до речі, маємо до тебе запитання, бо ми зовсім скоро з Анею будемо розмовляти про для мене це зараз таке, теж секрет, про що ми будемо говорити. Таке незвичне відео, до речі. І хотіла тебе запитати, от, як ти взагалі ставишся до екстриму? Чи любиш ти якісь екстремальні види спорту, можливо, там щось пробувала чи ні? Чесно кажучи, я тут залишаюся в ролі глядача, спостерігача. Краще поспостерігати. А я навіть боюсь на це дивитися. Тому що переживаєш за себе. Я в батьків єдина донька, і одразу чомусь думається про погане, тому від таких речей я намагаюся абстрагуватися. А ви як ставитесь? Я теж насправді, я досить так осторонь теж залишаюся, окрім екстриму, знаєш, бо воно якось хочеться спробувати, хочеться, звісно, нових вражень, емоцій, але краще спробувати щось таке менш, тобто безпечне, набагато безпечніше, ніж пробувати там якісь речі, які можуть принести шкоду. Я, якщо чесно, навіть коли фільми з трюками дивлюсь, то я не можу їх дивити. Знаєте, як? Ось так. Але ти знаєш, до речі, ми тобі пропонуємо залишитись буквально на кілька хвилин, тому що в нас є доволі цікаве відео, як один дивакуватий чоловік спробував такий екстрим, досить неординарний. Мені вже цікаво, так, тож обов'язково подивлюся. Так, подивись, і також будемо вже тебе чекати межні за годину з новинами. Побачимося. Що ж, про актуальні новини життя столиці та України ви вже довідались, а тепер пропоную перейти до різноманітних фактів і цікавинок. І, Аню, хочу одразу з тобою поговорити. Також ми вже з Юлією запитали, як вона ставиться до екстриму. Ти сказала теж, що ти досить так холодно. Ні, це точно не моє. А от, до речі, не пробував?
була ніколи там, скажімо, бо от бувають люди, що там під впливом своїх знайомих, можливо, за порадами, там пробують там, можливо, стрибнути з парашута, щось такого там. Ніколи не було в тебе думки. Ти знаєш, колись я справді хотіла, ну, це так, мені здалося, що це так романтично, з парашута стрибнути. Але, як виявилося, що люди, які мають вагу менше за 50 кілограмів, вони не можуть стрибати, тому що якщо парашут, він важчий виходить, чи якось, ну, щось там в цьому була суть, і якщо я приземлюсь, то мене просто вітром потягне разом з цим парашутом, я не зможу залишитись на землі, тому стрибати, хіба що з інструктором можна. Ну, але ти знаєш, але все одно я не наважилась. Я вже привідкрив таку завісу, для одного дивака взагалі не існує ніяких пересторохон, і він не має жодного страху. От дивись, нещодавно він здійснив політ в гамаку, що був прив'язаний до дрону. Судячи з відео, пілот відчуває себе абсолютно прекрасно, нікуди не поспішає, лежить собі, насолоджується життям. Так. Таке відео з'явилось в інтернеті, було відзняте жителем грузинського міста Хашурі. І ти знаєш, завдяки такому інциденту можна взагалі спростувати те, що сучасні безпілотники поки не настільки потужні. Власне, можна говорити про те, що вони вже доволі такі удосконалені. І насправді підняти, так? Можуть підняти людину, але насправді, до речі, мешканці були дуже здивовані. Деякі навіть почали сумніватися справді в тому, що в гамаку знаходилась справжня людина. Більшість подумала, що там знаходиться манекен. Ну, в принципі, я теж до цього схиляюсь, але насправді... Ну, просто людина, ну, я просто завжди як, по собі судиш, так? Не знаю, мені здається, що людина б ще не наважилася так просто сісти в гамак і полетіти на дроні, ну, це надто якось небезпечно, мені не зрозуміло. Ну, якщо вже хочеться якось такого екстриму в небі, то вже ліпше, не знаю, парашут або ж повітряну кулю, щось в такому плані. Ну, згоден, абсолютно з тобою згоден. І, до речі, саме повітряну кулю ти згадала, що, до речі, саме сьогодні, але 1783 року в Анонні, Франції, було запущено першу повітряну кулю, що піднялась так, з вантажем, що дорівнює вазі дорослої людини. Взагалі вона була виготовлена братами Жозефом і Етьєном Монгольф'є і наповнювалась теплим повітрям. Це я пам'ятаю, до речі, з географії. Так, варто зазначити, що всі проведені досліди тоді ставились тільки на кулях без пасажирів, оскільки виникала небезпека падіння такої конструкції. Але ти знаєш, що це була доволі вдала спроба, все пройшло успішно і, до речі, це був не єдиний запуск. Брати взагалі над цим винаходом досить довго працювали, кілька спроб у них були. І однак, коли вже експериментальні такі проводили вони досліди, куля піднімалася все вище і вище згодом. І потім вони боялися того, що сусіди просто помітять це, бо вони в своєму саду проводили, нікому не розповідали про це. Якщо сусіди кулю повітряну взагалі важко не помітити. Так, але вони робили так, щоб просто не виносили це на широкий вночі загал. Так. І вони боялися, що якщо сусіди помітять, вони просто вкрадуть в них цю ідею. І вони потім вже вирішили, буквально от після цього саме випадку, вони вирішили вже потім продемонструвати, в них все пройшло успішно, вдало, продемонструвати на таке широке населення, на широкий загал, всім показати свій експеримент, і досить всі були вражені, просто ти неймовірно. Знаєш, якби в 18 столітті, ну, якщо б я була їхньою сусідкою, побачила, що там здіймається якась куля, то я б найперше позвонила в поліцію, а не надумала б красти цей винахід. Ідея, так. Бо мене все точно налякало. Ну, але ти знаєш, я думаю, що, власне, вони не дарма старалися, тому що зараз такий винахід став доволі цікавим, популярним таким дозвіллям. І романтичним. Так, і поки ви думаєте, власне, про те, як би ви хотіли підкорити повітряний простір, ми тим часом крокуємо нашим ефіром далі, попереду ще безліч цікавого. Тільки не на гамаку, будь ласка, це дуже небезпечно. На допомогу тим, хто не вважає кулінарію своєю сильною стороною, прийшли вчені з Японії, які вигадали торт всього із 3 інгредієнтів. Це десерт просто, і зробити, і це водночас така геніальна вигадка, оперативна, так би мовити, спокусливо м'який, неймовірно ніжний на смак. Вражає весь світ своєю простотою цей рецепт. Так ось, тримайте його. 3 яйця, запам'ятовуйте, 3 яйця, 120 грам білого шоколаду, якщо бажаєте, можна замінити на молочний, і 120 грамів вершкового крем-сиру маскарпоне. 15 хвилин змішуйте інгредієнти, все, смачний десерт готовий, куштуйте на здоров'я. Я вже захотів їсти.
Ти знаєш, їв нещодавно, сніданок був. Я не їв такого смачненького десерту. Щось вигадаємо. Але ти знаєш, що наші журналісти, до речі, використали трохи більше, ніж 3 інгредієнти для свого сніданку. Але те, що він надзвичайно смачний, я теж в цьому впевнений і пропоную переконатися у цьому нашим телеглядачам. Тож увага на екран. Доброе утро! Сегодня в Коста-Рике на завтрак мы приготовим фриттату. А пусть вас не пугает это слово. У вас удивительное блюдо, итальянская фриттата. Но для нас с вами мы понимаем, что это все-таки омлет, сделанный совершенно по-другому. Во Франции, откуда появился омлет, его делают тоненьким, без всякой начинки. А фриттата, как это придумали итальянцы, делается с начинкой. И сейчас мы вам расскажем, что же туда бросают. Итак, зелень, мясо, горошек, лук репчатый, перец сладкий и самый важный компонент, из которого, собственно, и получится наша фриттата, это яйца. Итак, начнем. С чего начнем? Измельчим нашу начинку. Давай мне лук. Скажи мне, лук нужно пассеровать? Если вы хотите, конечно, вкуснее будет, если он пассеруется чуть-чуть в сковородочке, но здоровее, конечно, будет положить его свежим туда, собственно, как и все овощи. Они запекутся в духовке и будут намного полезнее. Порежем перчик сладкий, его можно порезать соломкой. Туда мы бросаем порезанное мясо. Будешь? Давай. Пожалуйста. Его тоже соломкой? Да. Красивенькое такое. Собственно, вы можете положить внутри этой фриттаты все, что у вас осталось со вчерашнего дня. Посмотрите, какое у нас прекрасное ассорти. Это все нужно перемешать вместе с горошком. Вот такую красоту. Можно сырой горох. Можно консервированный. Вот так перемешиваем. Смазываем форму маслом. Каким маслом? Например, оливковое. Подойдет тебе? Хорошо. Пожалуйста. Кисточкой я его распределяю по всему дну. Нужно смазать очень хорошо, потому что яйца имеют свойство приставать даже к вот таким антипригарным покрытиям. Я немножечко подниму еще сюда масло, чтобы потом легче отстала фриттата. Несмотря на то, что мы в яйца не будем добавлять ни муки, ни молока, ни сливок, все равно поднимется наше блюдо. Можно начинку выкладывать сюда. Вот так красивенько. По всей территории распределяем начиночку. А теперь осталось туда добавить яиц. Яйца взбиваем в блендере. Да. Теперь яйца выливаем сюда к начинке, да? Равномерно выливаем по нашей начинке. И сверху украсим зеленью. Нарежь мелко петрушку, да. А я тем временем присолю нашу фриттату. Соль по вкусу, можно добавить перца. Вот так. Уже красиво. Мы отправляем форму в духовку при температуре 180 градусов на 15 минут. Фриттата готова. Очень даже экономный завтрак и по продуктам, и главное по времени. Вы сможете дольше поспать и перед самым-самым пробуждением вашего любимого сделать ему вот такую красоту. Приятного аппетита! Приятного! Сьогодні вшановують пам'ять святого мученика Василя. З цього дня стає значно тепліше, земля прогрівається, висихає, тому в народі ще говорили, що Василь землю парить. З 25 квітня масово вилітають шмелі, бджоли та виходять з нір лисиці. Також наші пращури й сьогодні не зраджували своїм спостереженням і активно за допомогою різноманітних прикмет передбачали погоду на найближчий час. Більшість із них спостерігали за вербою. Якщо вона до цього дня розпушилась, сильного холоду вже не буде. А раптом піде дощ, то в перші дні травня також дощитиме. Натомість теплий день 25 квітня віщував те, що рік буде врожайним. А от якщо снігу 25 квітня більше немає, зима вже точно не повернеться і заморозків не буде. Сонячний день і холодний ранок символізував те, що літо буде посушливим. Але до літа в нас ще є трохи часу, а от якою ж буде сьогоднішня весняна днина в столиці і яка ж погода наразі спостерігається в нашому місті, знає наш журналіст Андрій Нєжин, адже він вже встиг прогулятися вулицями Києва. Андрію, доброго ранку тобі. Що ж, розповідай, то які сюрпризи нам приготувала сьогодні погода і чи тепло на твої відчуття? Так, вітаю студія, доброго ранку телеглядачі. Ну, літо буде посушливо, судячи з ваших прикмет, які ви сказали. Досить прохолодно. На мої відчуття, десь 4-5 градусів тепла, не більше. Є трішки хмари на небі, але сонячко пробивається крізь ці хмари. Вони такі не дощові, тому я гадаю, що опадів сьогодні не буде в столиці.
Ну і традиційно розповім віршиком про погоду. Днів у тижні рівно 7. Назви знаємо ми всі. Вчора був у нас понеділок, перший день на цьому тижні. А сьогодні вже за ним прийшов вівторок, другий день такий погожий. Світить сонце, хоча ще доволі прохолодно. Все навколо зеленіє, і Дніпро шумить, і л'ється. Тихо-тихо вітер віє, і з травичкою гомонить. Тож ранком розпочався, а це значить новий день почався. Починайте день з розминки, з бігу і з зарядки. І буде все в порядку. Тож доброго ранку, столиця. Дякуємо. Дякуємо тобі, Андрію, за такий поетичний прогноз. Ти завжди вмієш нас приємно здивувати своєю творчістю. А от що ж прогнозують синоптики сьогодні в інших регіонах України, я розповім просто зараз. Тож на всій території нашої держави очікується суттєве потепління. Водночас нічна температура подекуди буде морозною до мінус 3 градусів. Зараз детальніше поглянемо на мапу. У західних регіонах впродовж доби переважатиме сонячна та безхмарна погода без опадів. Температура повітря в день прогріється до 17 градусів, а вночі стовпчик термометра знизиться до 3 градусів морозу. Мешканців північних областей також потішить тепла та сонячна погода. Опадів тут синоптики не прогнозують. Температура повітря в день 15 градусів тепла, а вночі опуститься до 3 градусів із позначкою мінус. В усіх районах сходу очікується безхмарна та суха погода. Температура повітря в день прогріється до 15 градусів тепла, а вночі ртутний стовпчик покаже 3 поділки морозу. Південні регіони будуть у теплих сонячних променях. Дощів тут синоптики не обіцяють. Вдень ртутний стовпчик показуватиме 17 градусів тепла, а вночі опуститься до 2 градусів із позначкою плюс. І у Києві сьогодні пануватиме сонячна та суха погода. Також синоптики прогнозують суттєве потепління. Температура повітря в день сягатиме 16 градусів тепла, а вночі знизиться до 2 градусів морозу. Якою б не була погода, завжди намагайтесь не втрачати позитиву. Залишайтеся у компанії «Ранку по-київськи», бо в нашій студії завжди сонячно і тепло. Більше 30 років минуло з того часу, коли страшна біда прийшла в Україну. Саме тоді, 26 квітня, трапилась наймасштабніша техногенна катастрофа сучасності – аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Ця подія навіки закарбувалась в нашій історії, оскільки вважається найбільшою серед усіх трагедій людства. За масштабами забруднення їй просто немає аналогів. Величезної шкоди населенню та народному господарству України завдала Чорнобильська катастрофа. Особливо постраждали території Поліського регіону. Від негативних наслідків ця місцевість досі не може позбутися. Однак про трагедію таких масштабів ніхто не може забути. Ця дата не залишає осторонь нікого. Не оминули цієї теми і наші колеги із випуску програми з циклу «Київські історії». Тож увага на екран. У Радянському Союзі аварій та катастроф не бракувало. Вони траплялися не рідше і не частіше, ніж в інших країнах світу. А от практика приховування таких подій лише в країні РАД стала принципом державної політики. Чорнобиль, вибухнувши понад 3 десятиліття тому, він зрештою поховав під своїми уламками величезну імперію і залишив по собі неймовірну кількість загадок. Дивіться сьогодні в «Київських історіях». Чорнобильська катастрофа в очах московських кураторів. Звучали такі думки, що там на у Хохлов щось взорвалось. Що знало українське керівництво про ступінь небезпеки? Там, де мова йде про рівень зараження, він російською мовою дописав, що це означає. Вірити чи не вірити? Ось в чому питання. Мені дружина каже, ну там щось, каже, в Чорнобилі щось вибухнуло. От, я говорю, що там може вибухнути? Це атомна станція. Що впало в око першим ліквідаторам? Йдуть ті пожежні машини з усіх сторон. І в сторону Прип'яті прозвучала телефонна команда, що це не навчальна тривога, а дійсно бойова тривога. І про що мовчали лікарі? Була підозра на променеву хворобу, хоча медикам заборонялося, в принципі, це писати. 31-й річниці аварії на ЧАЕС присвячено черговий випуск програми з циклу «Київські історії». Дивіться нас сьогодні о 20:30.
Чисте довкілля є запорукою комфортного та здорового життя людини. Але, на жаль, мало хто задумається про те, навіть звичайний недопалок можна кинути повз урну і можна завдати чимало шкоди довкіллю. Але насправді не так складно самостійно піклуватися про навколишнє середовище. Тим паче, що у столиці 29 квітня відбудеться грандіозний всеукраїнський суботник «Зробимо Україну чистою». Детальніше про цю акцію нам розповість президент громадської організації «Let's do it» Юлія Мархель. Вона вже завітала в нашу студію. Доброго ранку. Хочу одразу вас виправляти. По-перше, не суботник, а буде наймасштабніше прибирання з роздільним збором відходів. Тому що ми відходимо від того, що переносимо з маленьке сміттєзвалища на велике, і будемо максимально старатися розділити свої відходи і здати їх на переробку. Про це детальніше ми якраз поговоримо, бо просто анонсується, наскільки я знаю. Кажуть суботник, то всеукраїнська, що ми якраз хочемо про це уточнити. Бо в неділю. Тому що це роздільний збір відходів, в першу чергу. По-друге, це «Зробимо Україну чистою» разом. Ми з вами вже про це говорили, тому що кожного разу, коли казали «Зробимо Україну чистою», хтось думав, що приїдуть волонтери, поприбирають і поїдуть. А тепер ми робимо Україну чистою разом. Тож приєднуємося. Що буде саме, це вся Україна виходить. У нас буде зранку прибирання. В Києві воно буде дуже незвичайне, тому що у нас є центральна локація велика, це гідропарк. І на гідропарку буде квест. Квест «Цілі сталого розвитку». Ми його організовуємо разом з Київським молодіжним центром та програмою волонтерів ООН. І прибирання це буде лише ж перша станція із 17. Тож, хто хоче приєднатися до квесту, може звернутися на нашу гарячу лінію, на сайті подивитися телефон, позвонити, записатися, команда з 5 людей і далі продовжити з нами грати, як кажуть, в краще життя. Ось, сподіваюся, що гравцям сподобається. Окрім цього, буде роздільний збір, багато людей ми чекаємо, будемо розділяти відходи і на місці здавати їх на переробку. Тож, Київміськвторесурси зробить такі статичні такі пункти разом з нашими волонтерами. Вони просто будуть передавати все те, що можна здати на переробку. По-друге, у нас буде о 12-й годині фестиваль «Чистофест». Ось, і ми всіх запрошуємо, по-перше, всіх, хто прийняв участь у прибиранні з ранішньому, ось, і гостей нашої столиці, на гідропарку з 12 до 3 години дня. На чистому гідропарку. На чистому гідропарку буде чистий фестиваль, який після себе залишає чистоту. Незвичайний фестиваль. Так, ось, там буде... нас після фестивалів навпаки купа бруду. Так, там буде багато цікавого, там будуть і майстер-класи. Виставки, виставки електромобілів, там будуть у нас хедлайнери, Наталка Карпа буде співати, ось, Бахрома, Фетчорт, дуже багато. Тобто насичена програма. Насичена програма. Але ще хочемо уточнити досить важливо, я думаю, про саме прибирання. От, власне, як ви вже зазначили, що будуть сортуватися відходи, за яким принципом взагалі зможуть всі долучитися і як все це буде проходити? Тобто, які роботи будуть виконувати люди, які охочі, власне, які прийдуть взяти участь у цій акції? І як, можливо, будете розподіляти їм завдання? Можливо, я думаю, що це будуть певні групи, які будуть розподілятися на певні локації, правильно? Мені ще цікаво, як потенційному учаснику, от ви мені дасте 3 пакети, і я матиму там папірці сюди, пляшки сюди, чи кожна буде своя. Це наш такий соціальний експеримент, і ми будемо старатися так, щоб одна людина збирала певну фракцію. Це дуже цікаво буде, тому що хтось збирає лишень кришечки, тобто його завдання за 2-3 години не збирати максимальну кількість кришечок. Хтось буде збирати там, наприклад, скло, да, хлопці, наприклад, ну, трошки важче. Ось. І таким чином ми постараємося максимально посортувати його, тому що коли збираєш на 3 пакети, не так ти щільно можеш подивитися, що можна здати, а що ні. Окрім цього, як долучитися? Можна зайти в мобільний додаток наш Let's Do It Ukraine, закачати його на свій гаджет, ось, і зареєструватися на локацію, приєднатися, там є контакти наших координаторів. Окрім цього, в нас на сайті є мапа прибирань, крім же гідропарку, в нас в цей день ще буде багатько локацій, тож можна виходити і в себе. Якщо навіть у нас не було ще попередньо зареєстрованих локацій, ми радимо просто зареєструватися або через сайт, або через мобільний додаток, ось, і зробити своє маленьке прибирання. А потім вже приїжджати к нам на фестивалі, ось, і, до речі, буде ще продовження. Якщо це не столиця, то ми ж знаємо, ну, всеукраїнська акція, значить, буде у всій Україні, логічно, так? Скільки міст буде задіяно, долучитися? Всі обласні центри. Всі обласні центри виходять і на прибирання, і на фестиваль. Тож, кожна буде свої фестивалі. Будуть фестивалі паралельно. І, до речі, ми знаємо, що, власне, ця акція вже не вперше відбувається. От, якщо підбити такі підсумки, як активно взагалі долучаються от небайдужі громадяни до цієї акції? Загалом можна сказати, що справді суспільство стало вже активним за допомогою таких заходів?
Ну, по-перше, ми потихеньку згладжуємо негатив, то є, що зазвичай, якщо на суботники, ну, суботник це так, ну, нам сказали, ми пішли, прибрали, ось. Наша ж акція, вона відрізняється тим, що ми закликаємо населення, і населення самоактивізовується. Тож, з кожним роком нас стає все більше і більше, ми сподіваємося в цьому році, що через 4 дня 5% населення України, порахуйте в себе на телефоні, скільки це нам треба, встане, вийде і поприбирає біля себе, і буде підтримувати ту чистоту. Тому що 5% населення – це достатньо для того, щоб потім залишалося вже чисто, щоб ми до того звикали. Ось. І, звичайно, тобто, працювати ще, крім 29 квітня, кожен день над нашою чистотою. Над нашою от, до речі, от якраз після 29 квітня травневі свята починаються. Люди вийдуть на пікніки, на відпочинок. Залишати бруд будуть. Чи все ж таки навпаки, коли приходиш на чисто, то смітити вже не хочеться. Ну, ми сподіваємося, що коли прийдуть люди і буде там чисто, залишать після тебе все-таки чистоту. Тому що зазвичай вже зараз в зонах відпочинку в нас немає таких чистих територій. Ти приходиш для того, щоб відпочити, спочатку треба поприбирати, а потім якби відпочивати. Тож я сподіваюся, що і волонтери, і активісти, і громадяни всі разом об'єднаються, зроблять чисто і будуть підтримувати цю чистоту. Також, як ви вже зазначали, що окрім прибирання, буде ще багато просвітницько-інформаційних заходів проводитись. Також от хочеться ще запитати про всеукраїнський конкурс «Стін газет», який буде, власне... Навіть таке буде? Так. В чому його особливість, як він буде представлено, так, власне, і що можна буде побачити? На сьогоднішній день дійсно у нас запустився вже місяць як всеукраїнський конкурс «Стін газет» на екологічну тематику. Там є 4 категорії. Ось, і конкурс називається «Екологія починається з себе». Це дуже важливо. І діти в усіх бажаючих школах приймають участь, передають зараз на свої обласні організаційні комітети, і виставка сама відбудеться 29 квітня на центральних локаціях або на центральних обласних локаціях Чистофесту. А забігаючи наперед, хто ще не встигне домалювати газету, захоче прийняти участь у національному рекорді, рекорд ми будемо ставити 5 червня. Отут на Майдані Незалежності буде найбільша виставка екологічних стін газет. І ми ще хочемо потім зробити онлайн-збірку для того, щоб весь світ побачив, а що таке екологія, чистота, порядок, дбайливе ставлення до довкілля очима дітей. А тільки діти можуть, чи ми з Андрієм теж можемо стін газетку намалювати? Я думаю, що з Андрієм, ми розширимо все ж таки такий об'єм, тому що є в нас і студенти вже бажаючі, які захотіли прийняти участь, і ми зробимо якби школярі, студенти і всі бажаючі. Що ж, ми бажаємо вам успіху у ваших подальших планах, щоб обов'язково все втілилось в життя, що ви задумали собі. Так, ми переконані, що все вийде. І дякуємо вам, що завітали до нашої студії. Я ж нагадаю, що гостею нашої студії була президент громадської організації Let's Do It Юлія Мархель, яка розповіла про те, що 29 квітня на всій території України відбудеться наймасштабніша соціально-екологічна акція «Зробимо Україну чистою разом». Закрите середмістя, які вулиці ліпше оминати найближчі кілька тижнів, як у столиці обмежить рух до Євробачення, про це за лічені хвилини говоримо. Велике прибирання України, не поспішайте ховати граблі, кличемо всіх на всеукраїнський суботник, ми про це вже розповідали, і також ще будемо говорити безліч цікавих фактів, які вам точно знадобляться. Ми маємо ще найважливіші новини, тому не промикайте. Зранку по-київськи завжди інформативно, яскраво, дочекайтеся. Доброго теплого ранку, вівторка. Зачимо усім, хто вже прокинувся. Якщо ви розпочинаєте свій день у нашій компанії, то у вас є чудова можливість отримати заряд позитивної енергії і дізнатися більше корисної та цікавої інформації. До речі, Аню, хочу насамперед з тобою поговорити про автомобілі. Ось так. О, хороша тема. Я ще, правда, не розумію, чому саме автомобілі зі мною. Я не такий великий експерт. Це дуже важливо. Але, в принципі, давай. Але ти знаєш, що особливо нічого там не потрібно знати, тому що йтиметься про номерні знаки саме. Ти, мабуть, помічала, що інколи автівки їздять і на них зображають не зовсім цифри на номерних знаках? Так, я, до речі, бачила, імена пишуть, і незвичні якісь слова там такі ж. Ля-ля якісь, ну, тобто, чи ля-ля, я не знаю. Ну... Але ти знаєш, що, до речі, в деяких із них насправді є глибокий сенс. Так, наприклад, широку популярність здобули номери відразу двох автомобілів у Великобританії. Зараз ми покажемо на екрані. Коли вони знаходяться поруч, то можна прочитати знаменитий вислів Гамлета «Бути чи не бути». Тобі, на тобі. Бути чи не бути. Ось у одного австралійського автолюбителя в житті явно все чудово. Він захоплюється тюнінгом спортивних автомобілів.
Одного разу вирішив купити собі черговий автомобіль, в якому були встановлені номерні знаки ОК-ОК. І хлопцеві настільки сподобалось, що цей позитивний напад, що на наступному автомобілі він це повторив тричі. А, ну тому що не можна ж правильно однаково знати. Так, а ось американці взагалі можуть підбирати вільну комбінацію з букв і цифр у своїх номерних знаках. Це дозволило автолюбителям максимально проявити свою фантазію. Крім банальних красивих номерів з'явилися. Це явно хтось із наших. Так, величезна кількість таких доволі куметних, бачиш, нас. Я тобі кажу, серйозно. Слова. Але, до речі, оригінально досить українською читається. Бачиш, хоча ж англійські символи, так, власне, і досить цікаво читається. Сам не буду цього читати. Роблять такі курйози, власне. Не бачу. Ну, там видно, там так от досить теж цікаво, це треба читати. А, ні, я цього теж читати не буду. Але чого тільки люди не додумаються, серйозно? Ну, насправді це досить... Я за класику особисто, але цікаво, коли їдеш на дорозі, сумуєш в заторах, коли стоїш, почитати. Це мені, здається, підіймає настрій. От бачиш такий номерний знак і одразу в тебе позитив. Але тільки не такий, як останній. Так. Але ти знаєш, що не дарма я про це згадав, саме сьогодні, але 25 квітня, але 1901 року вперше запровадили автомобільні номери Нью-Йорку, до речі. Mm-hmm. І перші такі знаки були важкими, їх було взагалі незручно кріпити, а місце під реєстраційний знак автовиробники тоді вже взагалі не передбачили. А, ну, тобто, куди хочеш, туди ліпиш. Так, хто став там за, ну, тобто, за стіклом взагалі, хто просто возив з собою. Але взагалі деякі експерти стверджують, що перший час автолюбителі повинні були взагалі самі виготовляти свій номерний знак. Можна було на ватмані намалювати. Намалював собі так карточку і все. Ось так. Але ти знаєш, що я думаю, що добре, що все стало на свої місця, і завдяки цьому зараз не лише можна розпізнавати чия машина за допомогою номерних знаків, а й приносити ще позитив, як зробили такі умільці автівки, яких ми бачили на екрані. А в тебе не такі номери? Ні, в мене тебе такі нормальні, цифри, класичні. Це нормальні, класичні. Але ти знаєш, що я думаю, що вже поговорили про ось такі автомобільні цікавинки. І тепер час переходити, до новин сьогодення. Тож, для ефективної та успішної роботи Асоціації міст України на користь громади необхідно ухвалити кадрові рішення. На цьому наголосив мер Києва, голова Асоціації міст України Віталій Кличко у Харкові під час засідання правління асоціації. Там, зокрема, порушувались питання захисту та просування інтересів громад, ефективне представництво інтересів місцевого самоврядування в органах державної влади, захист прав всіх міст і містечок. Асоціація повинна бути сильною організацією, з голосом якої рахуються як в уряді, так і в парламенті, зауважив Віталій Кличко. Під час Євробачення мешканцям столиці рекомендують мати при собі документи, що посвідчують особу. Про це повідомив радник заступника голови КМДА Олексія Резнікова з питань Євробачення Андрій Мірошниченко. За його словами, бажано відвідувати об'єкти Євробачення з паспортом. Та й взагалі рекомендується просуватися по місту з документами, бо правоохоронці мають право перевірити їх, якщо виникнуть сумніви. Це може комусь не подобатися, але це питання безпеки, наголосив Андрій Мірошниченко. На підготовку столичних волонтерів, які допомагатимуть гостям пісенного конкурсу Євробачення, з міського бюджету передбачено 500 000 гривень. Про це повідомила заступник голови КМДА Ганна Старостенко. Впродовж 2 тижнів із 30 квітня до 14 травня спеціально відібрані молоді люди, що пройшли професійну підготовку та володіють іноземними мовами, надаватимуть інформаційну та іншу підтримку на всіх розважальних зонах, основних площах, центральних станціях метро. 250 волонтерів стануть обличчям міста-господаря, допомагатимуть гостям, які приїдуть з-за кордону, почуватися комфортно під час тижнів Євробачення та цікаво провести час у столиці України, наголосила Ганна Старостенко. Обмаль часу залишається до наймасштабнішої події року Євробачення 2017. І не лише з нетерпінням іноземці очікують цих музичних днів, щоб завітати у столицю України, а й мешканці нашого міста також. Однак, окрім того, що цей конкурс передбачає велику кількість різноманітних заходів, особливо киянам варто пам'ятати і про тимчасові обмеження руху транспортних засобів і пішоходів. Адже перекриття вулиць планується здебільшого в центральній частині міста. Тим паче міська влада заявила, що вже від сьогодні такі зміни почнуть діяти. Але наш журналіст Андрій Нєшин вирішив перевірити, чи вже обмежили рух у місті, і просто зараз готовий розповісти нам про це. Андрію, доброго ранку тобі ще раз. Що ж, розповідай, де ти зараз знаходишся і чи діють вже там обмеження руху для автотранспорту та пішоходів, власне.
Вітаю, колеги, доброго ранку, глядачі. Дійсно, наразі перебуваю на головній вулиці нашої столиці і хочу зазначити, що на час проведення пісенного конкурсу «Євробачення-2017» буде обмежено рух транспортних засобів і пішоходів. Саме від сьогодні, від 24-ї години і до 18 травня, до 24-ї години, буде заборонено рух пішоходів на вулиці Хрещатик від вулиці Богдана Хмельницького і вулиці Прорізної нижньої частини. Зараз ми бачимо, що Хрещатик є проїзний, автівки рухаються вільно, заторів немає. І також хочу сказати, що треба зауважити, що вулиця Прорізна від вулиці Пушкінської, от від вулиці Пушкінської до вулиці Хрещатика, до нижньої частини, також буде закрита на цей період для руху транспорту. Але зараз автівки рухаються вільно. Тож в мене це вся інформація. Передаю слово вам, колеги. Дякуємо тобі, Андрію. Я ж нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був наш журналіст Андрій Нєшин, який розповів про тимчасові обмеження руху транспортних засобів і пішоходів у столиці. Громадські вбиральні є важливою складовою комфорту проживання в будь-якому місті. Однак і зараз далеко не скрізь туалети на вулицях відповідають усім нормам, а подекуди їх взагалі можна не знайти. Але це точно не про Гонконг, адже він відрізняється в ліпшу сторону. Там на пошуки потрібного закладу зазвичай не потрібно витрачати багато часу, а чистота і стан туалетів завжди підтримуються на належному рівні. За останні 10 років там кількість громадських вбиральнь зросла вдвічі. Представники влади навіть зайшли на стільки далеко, що відкрили так звані п'ятизіркові туалети у популярних туристичних місцях. Один із таких схожий на багату віллу з живими орхідеями всередині. І біля вхідних дверей посаджена дорога сосна, що приносить благо, згідно з буддійським повір'ям. А от як контролюється кількість та стан громадських вбиральнь в Києві? І чи вистачає їх зараз? Про це дізнавалися наші журналісти. Куренівський парк – улюблене місце багатьох молодих матусь. Ось лише іноді, аби уникнути маленьких неприємностей, доводиться переривати насолоду прогулянкою та швиденько бігти додому, розповідають жінки. Діти – це діти, вони завжди хочуть туалет, а знайти туалет у нас в парку просто нереально. Чи справді знайти туалет у парку нереально? Перевіряємо і ми. Скажіть, будь ласка, де тут можна в туалет сходити зараз? Ніде. Було раніше, от цей туалет. Він зачинений зараз. Може, ще десь можна сходити? Вбиральня у парку є, але вона на замку. Тут він завжди закритий, і зробили ремонт, поставили все красиве, вікна нові, грати, пофарбували, але він вже все минуле літо був закритий, і цю зиму також. На жаль, подібну ситуацію можна спостерігати по усій столиці. Туалети або відсутні, або занедбані та зачинені. От як у Павлівському сквері. Відсутність таких вбиральнь так чи інакше порушує права громадян. Громадські вбиральні повинні бути розташовані без виключення на тих територіях, де є відпочинок або місце масового перебування людей. З розрахунку одна громадська вбиральня на 500 осіб. За встановлені громадські вбиральні відповідають кожний балансоутримувач території. Власник парку відповідає, наприклад, в місті Києва, це Київ-Зеленбуд. Власник пляжу від КП Плесо. І це далеко не повний список організацій, що можуть відповідати за установлення та стан туалетів у місті. Як нам пояснили фахівці, законом не регламентується, платним чи безкоштовним має бути відвідування такого закладу. Головне, щоб вбиральня таки була. На сайті Київводфонду можна знайти інформацію про вбиральні, що працюють і не працюють. Перші позначені зеленим, другі, відповідно, червоним. Подібний указівник створили й активісти. Тут міститься інформація, де поблизу є зручності. Під картою красномовний припис. Розкажи про туалет, врятуй того, хто поруч від сорому. А місто від сморду та неприємних сюрпризів в під'їздах та ліфтах. Якщо ж працюючої вбиральні поруч не знайшли, маємо рекомендацію від чиновників. Потреби звертатися до найближчих громадських закладів. Підсумовуючи, зазначимо, за інформацією відповідального комунального підприємства «Київводфонд», київські парки та сквери наразі забезпечені туалетами лише на 15%, а так званий публічний простір, наприклад, зупинки громадського транспорту, взагалі на 5%. Хоча і над їх збільшенням чиновники обіцяють працювати.
І на продовження цієї актуальної теми до нашої студії, власне, ми запросили директора комунального підприємства «Київводфонд» Світлану Козловську. І про це поговоримо зараз детальніше. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Дякуємо, що завітали. Вас здивувала цифра про 15%? Не так? Ні, як насправді? Яку маємо ситуацію, власне, на самом деле, ну, то есть, если бы мы говорили об этом чуть раньше, когда эта информация, ну, она была только на словах, то сейчас я могу сказать, что совсем недавно, буквально там месяц назад, был проведен анализ, достаточно серьезный, достаточно глубокий, как раз в разрезе анализ наличия и наличия туалетов во всех общественных местах, там, где собираются люди. Эти общественные места мы поделили по нескольким локациям. Это, собственно говоря, парки, скверы, пляжи, это одна локация, и публичный простор. Это я сейчас говорю, называю самые основные. Публичный простор – это транспортные развязки, места возле входа в метро. И вот, собственно говоря, если говорить про парки, скверы и пляжи, то ну, так, наличие туалета в процентном выражении в парках и скверах 68%. То есть, в принципе, это на сегодняшний день. То есть, нельзя сказать, что эта цифра, ну, хорошая, да, но она, особенно если мы, допустим, оказались в парке, где нет туалета, то она явно очень плохая. Но, в принципе, ну, на сегодняшний день, если сравнивать с двухгодичной давностью, то эта цифра действительно, возможно, была 15%. Вот, власне, про эту цифру, чи все вбиральні рабочие зараз? Это я, да, это вот так. Когда я говорю 68%, это я говорю не наличие туалета. Это загально? Нет, наоборот. Это именно те, что работают. То есть его наличие, в этот процентный, оно не работающий туалет, в процентное отношение обеспеченности туалетом не входит. А что взять публичный простор? Вот, к сожалению, вот здесь цифра намного хуже. И в основном, когда мы говорим, когда вообще поднимается вопрос в плане общественных туалетов, то скорее общее впечатление нам создают все-таки вот публичные просторы, это отсутствие туалетов возле метро, возле скопления людей на остановках и обеспеченность общественными туалетами в этих местах 22%. Вот здесь вот более серьезная проблема, над которой нужно работать. Когда мы говорим про парки и скверы тоже, то нужно тоже, ну, знать вот так, точнее, график работы этих туалетов. Они не работают в парках, скверах и на пляжах в осенне-зимний период. То есть они работают с 1 мая по 30 сентября. Это такой общий график, но этот график может изменяться в зависимости от погодных условий. То есть, например, в этом году мы открывали в основном все парки, пооткрывались уже с 15 апреля. А як же буде тоді восени і взимку? Ну, чи це такі є правила благоустрою? Ну, так, від чого це залежить, власне? Так. Ну, діло все в тому, що, опять-таки, є... Если мы говорим про парк, то в парке все-таки люди ходят, гуляют именно в осеннее, ой, весняно-летний период. Зимой там все-таки люди не гуляют. Плюс, если мы говорим про туалеты, ну, к счастью или к сожалению, как это правильно сказать, да, то эти туалеты были построены в парках и скверах еще очень-очень давно. Они технически приспособлены исключительно к работе только в летний период. Ну, и, ну, все-таки возвращаюсь к самому главному, это, ну, его нет необходимости в этом туалете зимой. Також, де можна зараз от знайти інформацію, власне, про те, щоб всі були проінформовані тим, де, власне, зараз працюють справді в належному стані туалети, щоб просто можна було ними скористатися при необхідності? Ну, к сожалению, наверное, такої общей інформації в городі нет. Ви, коли говорите, вот, показуєте, ну, карту «Київводфонда», це исключительно ті туалети, які знаходяться на балансі обслуживання нашого підприємства. Ми вот таку карту себе создали. А якщо в процентному відсотковому еквіваленті говорити, який відсоток на балансі вашого підприємства саме знаходиться, щоб глядачі розуміли? Діло в тому, що коли ми говоримо общественні туалети, да, для обычного пересічного громадянина не має значення, цей общественний туалет принадлежить, ну, комунальному підприємству, чи він там частний. Да? Поэтому... И что такое все-таки общественные туалеты? Это все общественные туалеты, независимо от формы собственности, в которые человек может попасть, ну, при
необходимости, будем так говорить, к этим туалетам относятся. Как туалеты, которые вот находятся в парках и скверах, так и туалеты, которые находятся в торговых центрах. Точно так же туалеты на заправках. Поэтому общее количество туалетов, да, ну, когда мы говорим, их много, да, и общую карту создать, в принципе, ну, наверное, ну, как бы даже невозможно. Мы должны просто понимать, что общественный туалет – это место, куда мы можем зайти и, ну, и не бояться туда заходить при там необходимости. Чи будете додатково встановлювати якісь вбиральні до Євробачення? Все-таки потік туристів максимально збільшиться. Да, конечно. І які санітарні норми розміщення? Смотрите, на самом деле, если мы говорим, есть такое понятие общественные туалеты для обеспечения нужд функционирования города, это одно, и обеспечение туалетами, уже можно сказать, ну, хотя тоже, наверное, общественными, обеспечение туалетами во время проведения каких-то, ну, мероприятий, там, где скапливается особенно большое количество людей, то есть это совершенно две разные, ну, два направления, и поэтому и даже туалеты совершенно разные, потому что если мы установим, допустим, по городу то количество туалетов, которое нужно для мероприятия, то у нас весь город будет заставлен исключительно туалетами. Поэтому к мероприятию готовятся отдельно, для этого используются биотуалеты, временные такие сооружения, да, которые, безусловно, рассчитываются в среднем на 500 человек на одну кабинку, то есть рассчитывается примерное количество людей, и они устанавливаются в местах определенных, там, основные локации, утвержденные Евровидение, плюс места, где туристические маршруты, их тоже количество добавляется. И, в общем-то, ну, с этим проблем не будет. Количество туалетов предусмотрено достаточно для того, чтобы все имели возможность також ими воспользоваться. Ще наостанок, буквально не можемо не оминути ще однієї актуальної теми. Хотілося б поговорити про фонтани. В центральній частині міста вже чекають цього відкриття. Чим вони будуть особливі? Знаємо, що вони будуть не просто фонтанами, а світло-музичними фонтанами. Це ось ті, що зараз за спиною. Да, безусловно. Так, і коли, власне, відбудеться відкриття, і в чому їх особливість? Тобто на сьогоднішній день можна сказати, що вже роботи по строительству, по реконструкции фонтана, в общем-то, закончены, ну, в принципе, да, и сейчас происходит их тестирование. Тестирование происходит вечером, в темное время суток, потому что ну, тестирование, это как бы нужно, чтобы музыка и световое сопровождение вместе сошлись, и уже к 1 мая мы увидим эту красоту. Ну, чем они будут отличаться? Они будут красивые. Давайте посмотрим, какие они будут. Мы все ж ждем. Ну, то есть словами это не передать. Так, ми знаємо, що діє конкурс, де можуть от охочі долучатися до того, щоб обирати композицію, яка буде лунати, власне. Є які вже результати? Є вже якісь результати, можливо, варіанти цікаві. Так, безусловно. Ну, то есть, для начала, конечно же, ми вибрали там несколько мелодій, це і українська музика, і музика, безусловно, іностранних исполнителей. Самое главное, что тоже мы должны понимать, что эта музыка должна быть достаточно динамичной и действительно ложиться и на свет, и на музыку, и на фонтаны. То есть невозможно выбрать вот просто любую музыку. Поэтому уже выбранная музыка, она уже есть. Вот, но она может дополняться и изменяться. Поэтому в обязательном порядке участвуйте. Это очень секрет? Нам поможет. Чи не можна казати, що обрали? Чи краще побачити це? Давайте вже подождемося. Це не так. Що ж, дякуємо вам. Дякуємо, що завітали до нашої студії, відповіли на всі наші запитання. Ж нагадаю, що до нашої студії завітала директор комунального підприємства «Київводфонд» Світлана Козловська, яка розповіла про те, в якому стані наразі знаходяться громадські вбиральні, а також ми говорили про те, що зовсім скоро у центрі міста заграють світло-музичні водограї. Прекрасні. Ну і традиційно у цій порі ми готові передати слово нашій колезі Юлія Боднар зі свіжою добіркою новин, вже готова вас інформувати. Режим тиші бойовики на сході країни продовжують порушувати режим тиші. За минулу добу російські найманці 21 раз відкривали вогонь по позиціях українських захисників. Центром вогневого протистояння став Приморський напрямок. Там вогнем зі 122-мм легкої переносної реактивної системи «Партизан» та озброєння БМП ворог накривав опорні пункти поруч Широкиного. Із гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів гатив по захисниках Мар'їнки. На Луганському напрямку вогнем зі стрілецької зброї провокував оборонців Новоолександрівки.
Військовослужбовці сил АТО суворо дотримувались режиму тиші і вогонь у відповідь не відкривали. Асоціація міст України пропонує два варіанти вирішення питання компенсації учасникам АТО за належні їм за законом земельні ділянки. Зокрема, отримання грошового відшкодування. Про це заявив голова асоціації Віталій Кличко. За його словами, через обмежену кількість землі в багатьох містах склалась критична ситуація. Наприклад, в Києві понад 23 тисячі учасників АТО, і для їх забезпечення ділянками необхідно майже 3 тисячі гектарів, яких немає. Тож МО підготувала два варіанти вирішення проблеми. Перший – отримання грошової компенсації за землю з держбюджету, а другий – створити загальнодержавний реєстр вільних ділянок, що потенційно можуть бути розподілені серед учасників АТО, можливо, за межами населених пунктів. За два тижні асоціація планує подати відповідний проект закону на розгляд уряду. Військкомати почали створення єдиного всеукраїнського реєстру призовників. Це вимоги закону про єдиний реєстр військовозобов'язаних, спрямований на уникнення хаосу в разі мобілізації. За новими правилами, всі паперові дані мають бути перенесені на цифрові носії і мають спростити пошук кандидатів до війська. Зникне і корупційна складова. Якщо працівники військкомату були зацікавлені в зникненні карток військовозобов'язаних, то електронний реєстр зберігатиме всі дані. Крім того, існування електронної системи могло б зберегти інформацію про призовників на окупованих територіях Криму і Донбасу, котра наразі фактично втрачена разом із паперами, що лишилися там. Комп'ютерна система матиме кілька ступенів захисту даних і доступу до них. Повноцінний старт її роботи запланований на 2019 рік. Мер Києва, голова Асоціації міст України Віталій Кличко разом із прем'єром Володимиром Гройсманом взяли участь у відкритті двох центрів надання соціальних послуг «Прозорий офіс» у Харкові. Ці центри можуть надавати понад 200 різних послуг – від реєстрації бізнесу і майна до видачі електронних пенсійних посвідчень. А до кінця року такі пілотні проекти стартують також у Києві, Одесі, Львові та Дніпрі. За словами Віталія Кличка, у столиці «Прозорий офіс» з'явиться вже наприкінці травня. Своєю чергою прем'єр Володимир Гройсман ініціює створення центрів надання адміністративних та соціальних послуг «Прозорий офіс» по всій країні. Для того, щоб людина, якщо їй потрібно оформити пенсію, соціальну допомогу, або зареєструвати бізнес, або зареєструвати майно, прийшла в одне місце, 5 хвилин обслуговування, там, до 20 хвилин в черзі, і абсолютно нормально, в прозорих умовах отримувала свою послугу. Тому це наша ідеологія, ми будемо її просувати по всій Україні. У Києві прибрали майже всі незаконні газові заправки. Кілька останніх знесуть протягом наступних двох днів. Про це заявили у КМДА. Загалом на початку року у Києві нарахували 350 нелегально розміщених станцій. Із них 249 демонтували самі власники. Силами міста довелося зносити 101 об'єкт. Далі столична влада налаштована перевірити стаціонарні автозаправні пункти на відповідальність законодавству і протипожежним нормам. Станом на сьогодні в нас з вами на території міста Києва залишилося біля 10 автогазозаправочних комплексів, які встановлені без відповідної дозвільної документації. Три залишилися планових, і станом на п'ятницю ми виявили 5, які були встановлені повторно, тобто вони будуть також демонтовані в найближчі 2 дні. Фактично місто планово завершило відповідну роботу. На Хрещатику обмежать рух транспорту. Перекриття триватимуть від сьогодні до 18 травня в районі розташування Євромістечка на центральній вулиці міста. Завтра заборонять рух пішоходів нижнім тротуаром вздовж проїжджої частини на непарному боці Хрещатика від вулиці Богдана Хмельницького до Прорізної. Також на цей час на Хрещатику в обох напрямках обмежать рух транспорту від Богдана Хмельницького до вулиці Михайлівської і на вулиці Прорізній від Пушкінської до Хрещатика. А з 1 до 14 травня перекриють вулиці поблизу Міжнародного виставкового центру біля станції метро «Лівобережна». Столиця посилено готує волонтерів до пісенного конкурсу «Євробачення». З тисячі охочих обрали тільки чверть найкращих. Головним критерієм до претендентів було володіння іноземною мовою, лідерські риси та вміння прийняти відповідальне рішення в надзвичайній ситуації. Волонтери пройдуть інтенсивну спецпідготовку, яка складається із 7 тренінгів та 2 практичних занять. Всі учасники програми отримують сертифікат волонтера «Євробачення-2017».
Однією з важливих умов підготовки міста є саме на сьогодні підготовка, тренування, забезпечення усім необхідним наших волонтерів, які будуть надавати усю необхідну інформацію, допомогу, координувати туристів, членів делегацій та усіх бажаючих, які будуть у нас на основних локаціях у місті Києві під час Євробачення. Місто виділило додатково 500 000 гривень саме на підготовку волонтерів від приймаючого міста, від Києва. Це 250 осіб, які розмістяться на більше ніж 10 основних локаціях. Повністю реконструйовану поштову площу відкриють уже за тиждень. Її оновлена верхня частина приємно вразить киян та гостей міста, обіцяють у КМДА. Вона стане найкрасивішою площею Києва, де люди проводитимуть вільний час. Окрім того, саме з неї починаються чимало туристичних маршрутів історичними місцями столиці. А ще влада Києва пообіцяла додатковий сюрприз відвідувачам оновленої поштової площі. Ми відкриємо верхню частину. Там буде зроблений додатковий вхід з Володимирського узвозу, там буде озеленення, запрацює фонтан, буде дуже гарно. І кияни, і гостей міста очікують сюрприз, ми підготували, тому всіх запрошую, будете першими, хто побачить цей сюрприз. 11-й міжнародний конкурс молодих піаністів пам'яті Володимира Горовиця дістався півфіналу. У колоні залі Національної філармонії за головні нагороди продовжують змагання 6 віртуозів, 3 українські, а також по одному із Білорусі, Південної Кореї та Китаю. Прослуховування триватимуть упродовж 2 днів. У супроводі симфонічного оркестру філармонії під орудою Віталія Протасова звучатимуть фортепіанні концерти віденських класиків. І вкотре за жеребом першим номером виступає киянин Станіслав Гумінюк. Всі 6 конкурсантів півфіналістів автоматично стали лауреатами конкурсу. А глядачі, що прийшли на це свято музики за яскравими враженнями, вже нині переконалися, у видатного піаніста 20-го століття Володимира Горовиця є гідні послідовники. Це невероятне событие для нас. Послушати інтересних музикантів, які приехали послушать разные интерпретации. Сегодня прозвучит великолепная музыка. Это 2 концерта Бетховена, концерт Моцарта, что стоит послушать, тем более в таких интерпретациях, в таких интересных, такие интересные люди исполняют и такую качественную музыку. То, что мы бачимо зараз в финале, я вважаю, що це один з найсильніших фіналів 6 виконавців, які будуть змагатися між собою. Цього року 11-й конкурс – це, на мій погляд, найкращі музиканти. Ось такими були новини цієї години. Більше не пропустіть уже о 9-й. Далі цікавим та корисним ділитимуться Аня і Андрій. Спасибі, Юлічко. Ми, до речі, сьогодні будемо говорити про характер і обличчя Києва. От так, яка цікава тема. Є таке, виявляється. А як ти гадаєш, який характер у Києва? Ну, на твою думку. А чи можна говорити про затишний характер? Я не знаю, наскільки воно поєднується, але насправді красиво. Так. Можна. Місто дуже затишне, місто дуже зелене. В нього така атмосфера і сучасності, і автентичності. Знаєте, коли класика поєднується із сучасністю, і дуже вдало. Я не знаю, як це назвати, можливо, архітектор дасть якесь визначення. Це досить хороший варіант, але я думаю, що про це ми ще запитаємо у спеціаліста, і потім тобі теж розповімо, щоб ти знала власне. Але мені твій варіант подобається. Так, але цей варіант ми теж підтримуємо його. Дякуємо тобі ще за свіжу порцію новин, і будемо тебе вже чекати майже за годину цій студії з новим випуском. Повертайся до нас. Побачимося. До зустрічі. Волохви. Хвиля накриває столицю. Маєте двоколісний, лишайте машину в гаражі, столиця їде на роботу на велосипедах. Яке архітектурне обличчя має наше місто, про це поговоримо вже буквально зовсім скоро. Не перемикайте, і ми розкажемо більше. Київ пересідає на велосипеди. Сьогодні зранку всі їдуть на роботу на двоколісних, принаймні всі, хто турбується про природу. Тобто хочеш сказати, що якщо ми сьогодні приїхали на роботу на автомобілі, то ми про природу не турбуємось.
Ні, ну нас ми не рахуємо. Ми їхали не зранку, а практично вночі. Тобто це вже інше, знаєш. Ага. А от ті, хто їде з дому зараз, діставайте двоколісні, бо сьогодні у столиці акція велосипедом на роботу. Заодно і в заторах стояти не доведеться. Ну, якщо ти вже заговорив про затори, знаю я ще один спосіб швидко і екологічно дістатися до роботи. Він мені більше до смаку. В Німеччині випробували повітряне таксі з вертикальним зльотом. Усі маневри, як трук вгору, розвороти і то, що апарат виконав успішно. Звісно, пасажирів, ось, бачиш, як це було. Пасажирів на борту не було, бо є підозра, що з'являться вони ще не скоро. Поки заряду електродвигуна такого таксі вистачає максимум на годину, тому з пасажирами ще ризиковано трошки випробовувати. Занадто мало, так? Мала потужність, як для таксі. Але, як на мене, це був би ідеальний варіант. Ніяких тобі заторів, вітер в обличчя, прекрасно. Ну, але ти знаєш, як на мене, то я все ж таки за велосипед. Він, принаймні, безпечніший і теж, до речі, їдеш собі з вітерцем, так, все нормально. Добре тобі говорити, коли ти вмієш на велосипеді їздити. Щоб вирішити, на чиєму боці правда, пропоную долучити нашого, так би мовити, незалежного експерта Андрій Нєшин з нами на прямому зв'язку. Андрію, привіт тобі. Що ж, розповідай, ти як добирався на роботу сьогодні? На якому виду транспорту надаєш перевагу? На таксі чи на велосипеді їхав? Чи на громадському транспорті? Вітаю, студія. Доброго ранку, глядачі. Наразі перебуваю у столичному Маріїнському парку, і тут біля оглядового майданчика проходить акція велосипедом на роботу. Ну, чесно, зізнаю, що я приїхав на міському транспорті, але от дуже багато людей, які, в принципі, скористалися цією акцією, приїхали на велосипеді. Думаю, що все ж таки цього літа я куплю, цим літом я куплю байк собі і вже наступного року приїду обов'язково на велосипеді. А от більш детально про акцію я попрошу розповісти Марину Блуд, що вона медіакоординаторка громадської асоціації велосипедистів України. Доброго ранку. Ну ви точно доброго приїхали ранку на роботу на велосипеді. Києва. Ми ловимо Андрія на слові, що він купить велосипед, і закликаємо до цього всіх киян. Саме це і є мета акції – популяризація велосипеда як транспорту. Ми запрошуємо всіх, хто недалеко живе, хто ще має час приїхати в Маріїнський парк, де сьогодні відбувається акція велосипедом на роботу. І хочемо повідомити, що в Києві в погожий день щодня 7 тисяч велосипедистів на дорогах. Їх було б ще більше, якби була в Києві безпечна вала інфраструктура. В 2015 році мер Києва пообіцяв побудувати 3 веломаршрути, які з'єднали б райони Виноградар, Оболонь та Солом'янку з центром Києва, але наразі ми маємо, як ви знаєте, лише один веломаршрут – Троєщина, Європейська площа. Для того, щоб кияни могли обрати велосипед як вид транспорту зручний та ефективний, має бути побудована безпечна вала інфраструктура. Ну, ми сподіваємося, що але досить, яка сьогодні вперше відбувається в Маріїнському парку, а не на Майдані, який вже став традиційним її місцем. Але сьогодні там ремонт на Майдані, тому ми в Маріїнському парку. Але все-таки досить приємно, що долучаються люди, як ми бачимо, багато активних громадян, власне, які хочуть скористатися велосипедним транспортом. Що ж, дякуємо вам за таку інформацію. Я ж нагадаю, що щойно наш Андрій Нєшин розповів про акцію велосипедом на роботу. Сьогодні всі лишаємо автомобілі вдома і перетворюємо Київ на велосипедну столицю. Андрію, а ти зачіску не хочеш змінити часом? Треба вже. Ні, просто я шукаю, на кому випробувати новий екстремальний вид стрижки. Досить цікаво. Тобто ти хочеш випробувати на мені, а не на собі. І на собі мені просто страшнувато. Зараз сам зрозумієш, чому. Суворий сибірський перукар. Слухай, вже звучить страшно. Та почекай ще, ти ще головного не чув. І не бачив. Так ось, суворий сибірський перукар робить зачіски клієнтам не ножицями, а сокирою, справжнісінькою сокирою. Дівчата кладуть голову на дерев'яну плаху, а стиліст м'ясник віртуозно в прямому сенсі обрубує їм волосся. Ну, зараз ми бачимо вже кінцевий результат, як він підрівнює. Кілька от таких фінальних штрихів, і ультрамодна зачіска готова. До речі, цілком пристойна, і очевидці кажуть, навіть не очевидці, а ті, хто спробував це на собі, що дійсно не відрізнити від класичної зачіски. Ну що, ризикнув би? Знаєш, мені просто оця фраза звучить досить цікаво. Перукар-м'ясник.
Це вже так. Ну, я не знаю, я б не скористався такою пропозицією, чесно. Нема в тобі навіть краплі авантюризму. Тоді, добре, тримай ідеї для більш спокійного, розміреного, але не менш захопленого. Захоплюючого. У мене просто враження від печінки про них у культурній столиці. Неможливе стає можливим, коли за справу береться Радо Поклітаро. Важко уявити, як за допомогою самого тільки танцю можна розказати легендарну історію Бенджаміна Баттона. Персонаж книги Фіцджеральда проживає свій вік навпаки від старості до дитинства. І гуру модерну побачив у тому свій символізм і свої хореографічні образи. Так і народився модерн-балет «Вгору по річці». Вже сьогодні о 19:00 в Національному театрі імені Франка ви побачите на сцені ще і відголоски великого Фауста Гьоте. Але загалом «Вгору по річці» – це абсолютно авторська розповідь, яка тривожить підсвідомість питанням про варіативність життя і яку варто побачити. Усе має свою власну історію, а якщо йдеться про танго, то вона ще й дуже і дуже загадкова та сповнена таємної пристрасті. Заінтриговані? Тоді мерщій до будинку вчених. О 19:00 секрети будуть розкриті. Найяскравіші та найвідоміші танго-хіти для вас у супроводі ансамблю «Артехата» виконають скрипалька Мирослава Которович та акордеоніст Ігор Саєнко. Цього вечора, зокрема, звучить музика Астора П'єцолли та Рішара Гальяно. Прекрасне, глибоке і пристрасне диво під назвою «Танго» вже чекає на вас. Улюблений француз українців П'єр Рішар знову у Києві. Впродовж життя він лишається вірним двом речам – якісному кіно і хорошому вину. І про перше, і про друге може говорити нескінченно довго. Він чи не перший зі світових зірок придбав виноградники і почав виготовляти власні вина. І нині готовий ділитися секретами свого успіху з киянами. Зустрітися з кумиром, а заразом отримати автограф великого француза можна сьогодні о 12:00 на вулиці Михайлівській, 19. На роботу з вітерцем. Набридло стояти в заторах, то може досить, тим паче сьогодні, коли увесь Київ пересідає на двоколісні. Акція велосипедом на роботу не має ані вікових, ані будь-яких інших обмежень. Важливо тільки одне – бажання. А якщо перед роботою ще й маєте кілька вільних хвилин, то радимо заїхати на Майдан Незалежності. Водіїв двоколісних тут пригощатимуть ранковою кавою, місце збору біля монументу Архангела Михаїла. Організатори закликають лишити автівки вдома, бо ж столиця має стати екологічним європейським містом. І навіть один день на велосипеді має значення. А раптом вам сподобається. Легко і невимушено вечір вівторка пропонуємо провести перед великим екраном. О 19:00 в кінотеатрі «Батерфляй» – грандіозна прем'єра. І якщо ви любите гострий сюжет та насичений гумор, тоді вам точно сюди. Кримінальна екшн-комедія-перестрілка захопить вас до останньої хвилини. Бен Уітлі створив стрічку у кращих традиціях Квентіна Тарантіно та Гая Річі. Дивіться і насолоджуйтесь. Ось тільки квиток до кінотеатру тримайте при собі. Бо це заразом і ваше запрошення на вечірку з нагоди прем'єри. Уже мрієте про море і відпустку? То навіщо чекати? Беріть до рук пензля і створіть морську атмосферу у себе вдома. Якщо ж не знаєте, як це зробити, не біда. Вирушайте о 19:00 до художньої студії «Карандаш». Усього за 2,5 години ви зможете створити життєствердний морський сюжет з милою черепашкою. Вас навчать малювати пастеллю таким чином, щоб складалося враження, ніби перед вами малюнок, що от-от має ожити. Безліч людей ми зустрічаємо у своєму житті, всі вони є абсолютно різними, починаючи від зовнішнього вигляду і закінчуючи рисами характеру. І в кожного із них є щось своє. Скажімо, навіть якщо придивитися до обличчя, не всі ж ми однакові. Кожен із нас відрізняється своїми особливостями. Таку саму аналогію можна провести і з містом. Воно теж здати мати своє обличчя, щоправда, архітектурне і фактично функціонувати за принципом людського організму. Підтвердження цього ви почуєте вже за мить, адже до нашої студії ми запросили архітектора, директора освітньої платформи Connection Валентину Зотову. Доброго вам ранку. Доброго ранку, але найперше хочеться про актуальне запитати. Сьогодні в КМДА, ми знаємо, відкриється виставка фотографій, де покажуть головні цінності столиці. Ось так в анонсі я прочитала. Про що ця експозиція? Бо мені цікаво, що значить головні цінності. Ви знаєте, виставка називається «Місто цінності», і ми спробували показати місто з різних боків. Тобто місто – це люди. Місто має таке обличчя, яке має суспільство, яке в ньому проживає. Тому як би ми не хотіли прикрасити щось або показати іншим, місто буде відтворювати і показувати те, що
люди собою представляють. Власне, побачимо і охочі, і хто завітає туди, побачить Київ, власне, на фотографіях. Яким він буде представлений? Цікаве питання, тому що виставка така неоднозначна, вона чесна. Тобто на світлинах можна побачити ті цінності, ті слова, які ми вважаємо, і наші, так скажемо, відвідувачі, наші прихильники, наші люди, які з нами спілкуються, гарні цінності, але самі світлини, вони відповідають реальність міста, вони показують реальний стан речей, тому вона трошки така контроверсійна, я думаю, буде цікаво. Я знаю, що виставка – це своєрідний анонс вашої архітектурної, головної такої, та, архітектурної події літа, це Міжнародний архітектурний фестиваль. Розкажіть про нього, знову ж таки, це 10-й ювілейний і 100% буде щось унікальне, ексклюзивне цього року. Да, ви праві, це вже 10-й фестиваль відбудеться в цьому році. Фестиваль щорічний. Фестиваль називається Connections, і 2-3 червня він пройде в мистецькому арсеналі. Головна тема цього фестивалю – це цінності. І спочатку ми почали шукати цінності в професії, в архітектурі, але зрозуміли, що ми кажемо про загальножиттєві такі цінності. Це безпека, свобода, доступність і такі речі, які не тільки до архітектури можна примінити, але до будь-якої діяльності в житті. А із лекторів буде хтось такий відомий, знаєш, такий ексклюзивний? Бо ви завжди таких гостей запрошуєте. Цього року буде декілька, як завжди, да, ви правильно кажете, класних профі в світі архітектури і урбаністики. Буде Мартін Райкано з німецького бюро «Топотек-1». Буде Флоріан Іденбург, це одне з найкращих американських архітектурних бюро «СОІЛ». Буде наш давній друг, неймовірна людина Йорд Ден Холлендер. Він є куратором Роттердамського архітектурного кінофестивалю. І, до речі, було сюжет про велосипеди, і сьогодні, знаю, такий день, що всі мають не тільки сьогодні, але взагалі користуватися велосипедами. Він проведе воркшоп міжнародний, в якому покаже Київ з точки зору велосипедиста. Ого. Це дуже цікавий проект, який вони зробили вже в 8 містах по всьому світу. Це було Амстердам, порівнюється з Пекіном, вони порівнялися там з Гаваною, і тепер це буде Київ 9 містом, і зараз іде кол на цей воркшоп, можна долучитись. Круто. До створення цього фільму. Ще хочеться запитати вас, от на вашу думку, чому взагалі практична цінність от таких от подібних фестивалів? Як вони, власне, от для архітекторів, для міста взагалі. Так. Ви знаєте, це, я думаю, перша така цінність – це освіта загальна. Тобто можна подивитись, які практики є в світі, який шлях вже люди пройшли, щоб ми не навчались на своїх помилках, да, використовували найкращий світовий досвід, адаптували його тут в Україні, приміняли його і змінювали наші міста найкраще. А от українська архітектурна школа, якщо можна так назвати, наскільки вона зараз взагалі конкурентно спроможна у світі? Ох, такі питаннячко мені задає остреньке. Знаєте, академічна освіта в Україні, вона, звісно, залишає бажати кращого. Вона трошки, як на мене, досить теоретична і відірвана від реалій. І, наприклад, навіть в архітектурному бюро, яке в нас є, приходять студенти, які не мають досвіду роботи, і вони майже, ну, їм дуже важко починати свій шлях. Тому я думаю, що з'являються класні програми, з'являються цікаві люди, які готові це навіть не відроджувати, а трошки реформувати, і я дуже сподіваюся, що фестивалі нас... вони реально зараз потрібні в Україні. Я думаю, так. Для освіти молоді, що найперше. Так. Ви також послідовник тієї теорії, що переходимо до найцікавішого, те, що ми анонсували на початку, власне. Ви послідовник тієї теорії, що місто – це живий от організм, і воно має своє обличчя. Яке ж тоді має обличчя Київ? От, як можна його охарактеризувати? Наша Юлічка Боднар вважає, що затишне. Ось таке вона слово підібрала. Ну, це так. Київ дійсно унікальне місто навіть по географії своїй. Тобто таких зелених чудових островів в центрі міста, стільки неймовірних парків і взагалі зелених зон немає в жодному європейському місті. Тому навіть гості, коли приїжджають до Києва, наші іноземні, вони завжди
надихаються, да, цією природою. Але обличчя, як людина, обличчя – це такий показник всього, що відбувається, так скажемо, да, в організмі. Тобто і обличчя Києва теж показує і недоліки, а також, я думаю, що є над чим працювати. І я думаю, що знайти оці цінності в місті, да, природа, зберегти її, не дати там корупційним якихось схемам або якомусь бажанню взяти щось сьогодні, не думати про завтра. Я думаю, що ми зможемо відштовхуватися саме від цих цінностей, від глобального. Не можна просто пофарбувати паркан, наприклад, і все, обличчя міста змінилось. Так? Це так само, знаєте, коли у вас там на губі якась простуда, ви помадою замажете, і вроді би неплохо вийшло. Але насправді проблеми трошки глибинні. Я думаю, що почати треба з себе. І коли ми почнемо поважати себе, поважати навколо людей. А справді людей, от місто так відображає характер загальний такий населення цього міста? Так, це точно. Це точно і характер, і образ життя. Тому я думаю, що це не в політичному сенсі якась проблема. Це просто питання, як ми відносимось до себе, як ми відносимось до людей, які навколо нас, як ми відносимось до середовища, яке навколо нас, до історії, так далі. А чи справді місто, як і людина, власне, може от хворіти? Ну, тобто, як це просто розуміти? Ми вже провели так, як це трактувати, власне, ми вже провели так. Які тоді хвороби має Київ, наприклад, якщо так можна сказати? Цікаве питання, тому що найкраще лікування, воно базується на гарній діагностиці. Провести, мабуть, це не секрет, що статистики взагалі в нас якісної дуже мало. І навіть от в Connections є школа урбаністики, ми також проводимо освітні програми для дорослих людей. І дуже важко базуватись на чому, тобто немає даних. Тобто спочатку треба почати з діагностики, зрозуміти, які є проблеми, поставити правильний діагноз, так скажемо, і потім вже, використовуючи найкращі світові практики, найкращі методики, лікувати, так скажемо, да, цю проблему. Знову ж таки, відштовхуючись від цінностей наших, те, що у нас є головного, це наша природа, це... А, до речі, чи бувають абсолютно здорові міста? Якщо взяти такі, я не знаю, розвинені, там, Лондон, наприклад, можна сказати, що Лондон абсолютно здорове місто? Чи в кожного міста все одно є певні проблеми? Скажімо, як... Немає приділу совершенства, да, як кажуть. Я думаю, що жоден лікар вам не скаже, що ви зовсім здорові. Тобто завжди є куди розвиватись, що покращувати. Є міста, звісно, якісь більш такі дружні до людей. Завжди, коли кудись їдеш, особливо там в Європу або, да, за кордон, думаєш, чому так можна, чому нас не так? Да? Чому, що зробити, щоб в нас ставало краще? Тобто, я думаю, що через освіту, через, знову ж таки, оці цінності, пошук цих цінностей в собі, зрозуміння, що для тебе важно, що для тебе важливо, що ти хочеш змінити навколо себе. І не чекати, поки хтось прийде, це зробить. Зміни починаємо з себе. Да, це 100%. Що ж, ми дякуємо вам за таку актуальну тему, за те, що завітали до нашої студії. Я ж нагадаю, що гостем нашої студії була архітектор, директор освітньої платформи Connection Валентина Зотова. І говорили ми про обличчя нашої столиці. А ми ж не втрачаємо жодної хвилини, щоб встигнути вам повідомити про все найцікавіше, тож далі поговоримо про таке. Собаки. Виявляється, що ті сміливці, як американські бульдоги, катаються на скейтбордах. Покажемо вже за лічені хвилини. Також очікуйте на свіжі поради від наших астрологів. Достовірний гороскоп від ранку по-київськи вже незабаром. І на черзі актуальна тема про волонтерів Євробачення. Будемо говорити зовсім скоро, тож не пропустіть. Доброго та приємного ранку усім, хто дивиться канал Європейської столиці. Ранок по-київськи вже готовий допомагати вам прокинутись. Ми підготували велику порцію захоплюючої інформації і завжди готові заряджати вас позитивом. Але, Аню, ми вже сьогодні говоримо про спорт. Нас такий, власне, говорили про велосипеди, щоб поширювати, власне, цю традицію. Так, але ти знаєш, про парашути. Про парашути говорили ще, але хочу з тобою ще поговорити про інший вид спорту. Чи каталась ти колись на скейтборді?
для мене от скейтборд, я розумію, що це, мабуть, неправильно, нелогічно, але для мене скейтборд – це теж абсолютно екстремальний вид спорту, тому це теж не моє. Я ці трюки, які виконують скейтбордисти, я теж на все це дивитись не можу, бо мені здається, що вони зараз впадуть, і буде боляче, і боляче їм фізично, мені душевно. Я теж до цього так ставлюсь, але в мене, ну, тобто я теж ніколи не пробував, але однак в мене є знайомий, який справді цим займається, і каже, що якщо відтренувати, власне, добре техніку, то абсолютно можна безпечно на них кататися. Ага, поки тренуєш, скільки сенсів собі набиєш. Це так, але ти знаєш, що нещодавно, не повіриш, підкорити скейтборд вирішив бульдог. От дивись, він катається. Чекай, це собака? Це собака катається на скейтборді, причому допомагає собі ніжкою. Дивись, він тягне його на гору. Таке відео опублікували жителі Великобританії у парку Клісолт у Лондоні. Бульдог штовхав скейтборд, розганявся, вискакував на дошку та гнав на швидкості. Уявляєш собі? Клас. Сміливий песик, але сміливий. Ти знаєш, що але от він не один такий. Ладно. Є ще один майстер швидкісного катання на скейтборді. Клас. Американський Хілман. Він шаленою швидкістю носився вулицями та ще й не боявся спускатися взагалі з високих там пагорбів, високих гірок, і увійшов до книги рекордів Гіннеса. Він, до речі, не опанував не тільки скейтборд, а ще й опанував їзду на водній дошці та катався на хвилях не гірше свого господаря. Власне, що значить, от спортивна собака. Спортивна, я вважаю, що це лінива собака. Їй просто не хочеться бігти, тому вона стає на скейтборд і їде. Або на дошку. Причому, дивись, як він зосереджено це все робить. Тобто він ще так от розуміє, власне, він собі допомагає і ніжками, і все, власне. Але молодці, цілеспрямовані такі песики. Що ж, я думаю, що не бійтесь, можна взяти, спробувати щось нове. Можна брати приклад з собачок таких сміливих і не бійтесь, як Аня вже сказала, пробувати щось відкрити. Адже можуть справді відкритися нові таланти і вміння, ну, а ми тим часом... Це від таких пухнастих, так, новин, чотирилапих новин, переходимо до важливих новин цього дня. А отож, безплатну правову допомогу вже отримали 500 000 людей, а загалом вона розрахована, орієнтована на 8 мільйонів українців. Як зауважив міністр юстиції Павло Петренко, спеціальні центри по всій Україні надають безплатну правову допомогу пенсіонерам, учасникам АТО, а також людям, які мають незначний майновий дохід. Уже за тиждень кияни та гості столиці зможуть відвідати оновлену та реконструйовану поштову площу. Як зауважив заступник голови КМДА Олександр Спасибко, центральна частина поштової площі стане пішохідною зоною, доступною для всіх людей, зручною і цікавою. Нині завершується спорудження пандуса для проходу з площі до пішохідного мосту, проводиться озеленення та благоустрій, відновлюється робота фонтану та організовується безкоштовний Wi-Fi. Також за розпорядженням очільника столиці Віталія Кличка на поштовій площі буде створено підземний археологічний музей, нагадав Олександр Спасибко. У столиці від сьогодні і до 30 квітня пройдуть сезонні продовольчі ярмарки. Як повідомили у прес-службі Департаменту промисловості та розвитку підприємництва КМДА, придбати свіжі та якісні сільськогосподарські продукти за помірними цінами можна буде у всіх районах столиці. Детальну інформацію щодо часу та місця проведення продовольчих ярмарків можна дізнатися на сайті Київської державної адміністрації. І від сьогодні майже на місяць перекривають центр столиці у зв'язку з проведенням Євробачення. Як повідомив голова апарату КМДА Володимир Бондаренко, до 18 травня обмежать рух на вулиці Хрещатик від вулиці Богдана Хмельницького до Михайлівської та на вулиці від вулиці Прорізної. Точніше, вулиця Прорізна буде перекрита і від вулиці до Пушкінської до Хрещатика. Ось так. Будуть обмеження і біля місць проведення пісенного конкурсу на вулиці Микільсько-Слобідській в обох напрямках, вулиці Митрополита Андрея Шептицького, зауважив Володимир Бондаренко. Крім того, сьогодні до 17-ї години на Каховському шляхопроводі біля станції метро Лівобережна буде обмежено рух транспорту в першій смузі в напрямку із Броварського проспекту на набережне шосе. Це пов'язано з монтажем колесовідбійної стрічки на Каховському шляхопроводі. Комунальна корпорація «Київавтодор» закликає водіїв із розумінням поставитись до тимчасових незручностей, а також враховувати цю інформацію, плануючи свій маршрут.
Яких креативних рішень тільки не шукають творчі митці. Наприклад, івано-франківський художник Василь Равлюк створив картину за допомогою тепловізора. Уявляєш собі, це прилад, що показує температуру предметів. Він зобразив київський бульвар Лесі Українки біля станції метро Печерська. Таку техніку він вигадав, коли знайшов в інтернеті фото тепловізора. Потім він вирішив сфотографувати столичну вулицю тепловізором узимку і після цього перемалював світлину на полотно. Тепер художник колекціонує такі картини і здебільшого зображує ті місця у столиці, де найбільше буває він сам. Ось так. Бачиш, такий... Досить оригінальний спосіб, як на мене. Я такого ще не чула. Треба ж було ще додуматись до цього. Непогано. Але ти знаєш, що, власне, я згоден з тобою. Досить так от незвично вона. Але це, до речі, нове, далеко... Ще одне обличчя це... Києва. Так, ще одне нове обличчя Києва. Так. Але, до речі, це ще далеко не один креативний митець, адже в Україні творчих талантів безліч, і з цим неможливо не погодитись. До речі, сьогодні відкривається фотовиставка Connections, місто цінності, про яку ми вже говорили. І там можна буде побачити не менш захоплюючі шедеври. Детальніше про це все знає наш журналіст Андрій. Ми вже поговорили, Мішин, а тепер Андрій він нам покаже. Він відвідав вже, мабуть, це місце і вже знає найважливіші подробиці. Тож, Андрію, доброго ранку не тобі. Не будемо голослівними, показуй так. Нам. Бо ми вже знаємо про виставку трошки. Дізнатися про цю виставку. Так, вітаю, колеги, доброго ранку, глядачі. Ну, наразі я буваю в холі перед колонною залою КМДА, і тут, як було зазначено, вже з 12-ї години буде відбуватися фотовиставка «Connection. Місто цінності». Знаю, що ці світлини відображають особливості життя в місті з усіма його доліками і перевагами. От я зараз покажу, ну, такі найбільш цікаві, як на мене, от про рекламу мені сподобалося. Про мафи, теж така світлина. Тобто такі актуальні теми, такі піднімаються, так? Це такі світлини, які показують, ну, буття нашого міста. От, наприклад, світлина називається «Місто – це люд». От тут, якби, ну, таке засилля машин дуже велике, і підписано «Місто – це люди». Ну, а от більш досить багато таких світлин, вони є такі цікавими, виставка безкоштовна, можна прийти подивитися. А от більш детально про виставку я прошу розповісти Мар'яну Романяк, вона є одним з організаторів цієї виставки. Прошу. Доброго ранку вам. Що я рада, що маю змогу розповісти сьогодні в вашому секрет. Ефірі про нашу виставку, тому що вона безпосередньо стосується Києва, хоча я впевнена, що жителі всіх міст України знайдуть для себе щось цікаве тут. Connections – місто цінності. Кожне місто має свої цінності. Саме цією виставкою, яка сьогодні відкривається в 12-й годині, ми дуже хотіли показати, які цінності повинно мати місто і що може бути не так. Створюючи цю виставку, до речі, авторка цих фотографій – це Марго Дівченко, це чудова дівчина-фотограф, яка зробила 57 фотографій. Саме цією ідеєю ми хотіли показати, що місто має свої недоліки і має свої переваги. І повірте, Київ не завжди такий комфортний для життя, як це може здаватися зі сторони. І була ідея, де це все потрібно робити, звісно, в приміщенні КМДА, тому що саме тут вирішується досить часто доля Києва, саме тут можуть вирішитися ці проблеми та ці якісь незручні питання, які ми намагалися показати нашими фотографіями. Тому я дуже надіюся, що прийшовши сюди до 15 травня, вхід вільний, це є хол перед колонною залою КМДА, кожен зможе зрозуміти, чи подобається вам надмірна кількість реклами, чи подобаються вам замарковані вулиці, чи подобається вам те, що місто не завжди доступне для всіх, особливо для тих людей, які мають обмежені фізичні можливості. Всі фотографії, вони в такому чорно-білому тоні, кожен має свій підпис. Я впевнена, що прийшовши сюди, ви задумаєтеся. І я надіюся, що ці люди, які працюють тут, хоча їм дуже вдячна за приміщення, за те, що вони дозволили цю виставку зробити в своїх стінах, але десь вони ще раз звернуть увагу на ті проблеми, які мають жителі міста, які мають гості Києва. І я дуже надіюся, що ця виставка допоможе вирішити якісь питання, які трапляються, та проблеми, які можуть бути в Києві. Ось так. А ми в цьому переконані. Що так. Місто буде змінюватись на краще. Ми переконані абсолютно. Дякую. І обличчя міста буде змінюватись на краще. Ми дякуємо вам. Я ж нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був наш журналіст Андрій Нівшин, який розповів про те, що у столиці сьогодні відкриється фотовиставка «Connections. Місто цінності».
І знову, Аню, ми говоримо про їжу. Я шукаю виправдання для солодощів. На цей раз я хочу тобі... Я ще постійно ще шукаю. Так. На цей раз хочу тобі просто розповісти про морозиво. Отже, холодні ласощі, які ми звикли вживати в теплу спекотну пору року, виявилось зовсім не шкідливими, а навіть навпаки. Порція морозива зранку принесе користь, якщо вірити японським науковцям. Вони запевняють, що воно дозволить підвищити розумову активність людини та призводить до стимулювання альфа-хвиль. Я, ти знаєш, зараз подивилась, думаю, що після завершення програми я би таки збігаю за порцією морозива, тому що от морозиво я люблю, особливо шоколадне. Але пам'ятайте, що спочатку основна страва, тільки потім морозиво. От рецепт першої, от такої основного, гарного такого ситного сніданку, просто зараз в ефірі «Ранку по-київськи». Доброе утро! Сегодня в Коста-Рике на завтрак мы приготовим фриттату. А пусть вас не пугает это слово, у вас удивительное блюдо – итальянская фриттата. Но для нас с вами мы понимаем, что это все-таки омлет, сделанный совершенно по-другому. Во Франции, откуда появился омлет, его делают тоненьким, без всякой начинки, а фриттата, как это придумали итальянцы, делается с начинкой. И сейчас мы вам расскажем, что же туда бросают. Итак, зелень, мясо, горошек, лук репчатый, перец сладкий и самый важный компонент, из которого, собственно, и получится наша фриттата, это яйца. Итак, начнем. С чего начнем? Измельчим нашу начинку. Давай мне лук. Скажи мне, лук нужно пассеровать? Если вы хотите, конечно, вкуснее будет, если он пассеруется чуть-чуть в сковородочке, но здоровее, конечно, будет положить его свежим туда. Собственно, как и все овощи, они запекутся в духовке и будут намного полезнее. Порежем перчик сладкий, его можно порезать соломкой. Туда мы бросаем порезанное мясо. Будешь? Давай. Пожалуйста. Его тоже соломкой? Да. Красивенькое такое. Собственно, вы можете положить внутри этой фриттаты все, что у вас осталось со вчерашнего дня. Посмотрите, какое у нас прекрасное ассорти. Это все нужно перемешать вместе с горошком. Вот такую красоту. Можно сырой горох. Можно консервированный. Вот так перемешиваем. Смазываем форму маслом. Каким маслом? Например, оливковое. Подойдет тебе? Хорошо. Кисточкой я его распределяю по всему дну. Нужно смазать очень хорошо, потому что яйца имеют свойство приставать даже к вот таким антипригарным покрытиям. Я немножечко подниму еще сюда масло, чтобы потом легче отстала фриттата. Несмотря на то, что мы в яйца не будем добавлять ни муки, ни молока, ни сливок, все равно поднимется наше блюдо. Можно начинку выкладывать сюда. Вот так красивенько. По всей территории распределяем начиночку. А теперь осталось туда добавить яиц. Яйца взбиваем в блендере. Да. Теперь яйца выливаем сюда к начинке, да? Равномерно выливаем по нашей начинке. И сверху украсим зеленью. Нарежь мелко петрушку, да. А я тем временем присолю нашу фриттату. Соль по вкусу, можно добавить перца. Вот так. Уже красиво. Мы отправляем форму в духовку при температуре 180 градусов на 15 минут. Фриттата готова. Очень даже экономный завтрак и по продуктам, и главное по времени. Вы сможете дольше поспать и перед самым-самым пробуждением вашего любимого сделать ему вот такую красоту. Приятного аппетита! Приятного! На час проведення Євробачення з 4 по 15 травня у центрі столиці та з 8 по 13 травня біля Міжнародного виставкового центру планують обмежити продаж алкогольних напоїв. Це стосується не лише міцних, а й слабких, окрім пива у пластикових пляшках. Як мешканці ставляться до такої ініціативи, дізнавалися наші журналісти. Вино, горілка, коньяк, коктейлі – все це під час Євробачення не продаватимуть в магазинах біля Євромістечка на Хрещатику, а також поблизу Міжнародного виставкового центру. Виняток – пиво у пластикових пляшках. Чимало мешканців Микільської Слобідки підтримують таке рішення. Тут треба так і робити. Скажімо, я не проти. Більше скоплення людей – це не потрібно. Музика – все є, танці, як говорять, що можуть піти, смотрити. А алкоголь не нужен здесь. Надо заранее запасаться, наверное. Я, в принципе, не против, пусть будет закрыто.
Є й ті, хто скептично ставиться до заборони, адже поки невідомо, де проходитиме межа антиалкогольної зони. Тож можна затаритись, скажімо, в магазині на сусідній зупинці. В принципі, чоловік має вибирати сам, на самом деле. Лучше обеспечить правопорядок, чем ограничить тупо. Ну, с собой принесут. Кто хочет, тот с собой привезет. Будут мы понемножку с подполы продавать, конечно. Мы. Так что оно мы никому не даст мы такого. А от деякі кияни категорично проти заборони на алкоголь під час Євробачення. Кажуть, комусь без підвищеного градуса просто не розслабитись. Тож і святковим дійством насолодитися сповна не вдасться. Вони пропонують інакше рішення. Із-за того, що, наприклад, запрет, він піде щось піти інше, вип'є, отравиться і вмре. Так краще хоча б, ну, наприклад, не 10-20 бутилок, а хоча б бутилку в руки, ну, дати. А от у кіосках про плани заборонити торгівлю зеленим змієм ще не чули. Однак, кажуть, виконувати владне рішення готові. Якщо вже таке рішення, то будемо виконувати. Ми ж проти не підемо. Правда ж? Свої закони не встановимо. Ну що, ну переб'ємося. З ініціативою заборонити продаж алкоголю біля головних локацій пісенного конкурсу до міської влади звернулися правоохоронці. Профільна комісія Київради рішення схвалила. Тепер слово за всіма депутатами. Ми, по суті, виступаємо партнерами для того, щоб дійсно Євробачення пройшло на достойному рівні, було порядок, безпека, перш за все, і наших учасників, і туристів, які приїдуть відвідати Україну. Ми показали, що дійсно ми європейська столиця. Місто зі свого боку буде інспектувати силами і благоустрою, і відповідно департаменту підприємництва заклади торгівлі, роз'яснювати, і також будемо працювати з поліцією. Механізм заборони продажу алкоголю на конкретних територіях надалі планують застосовувати і під час інших масових заходів у столиці. І в продовження теми Євробачення. Безкоштовно потрапити на Євробачення можна. Точніше, можна було, але для цього доведеться трохи попрацювати. Чи варті враження цих зусиль? Зовсім скоро дізнаємось від наших волонтерів. Вони готуються, як можуть, стараються. Офіційно ж волонтерами стануть тільки сьогодні о 17:00 після процедури посвячення. Як ішли до цього та що чекає на них попереду? Про це говоримо з Ярославою Камінською, менеджером волонтерів Євробачення 2017. Доброго ранку. Дякую, що завітали. І насамперед, дуже важливо дізнатись про те, як взагалі проходив відбір, які от етапи мали подолати волонтери, аби, власне, долучитися до Євробачення. Власне, відбір ми почали 19 грудня минулого року із прийому заявок на волонтерство. За майже більше 2 місяців прийому заявок, він тривав до 17 лютого, ми отримали майже 12 тисяч, а точно 11 тисяч 965 заявок від бажаючих стати волонтерами на Євробачення. Було багато. Неймовірно багато. Для цього ми обрали і зробили собі велику команду. Серед тих же волонтерів ми вибрали тім-лідерів, яких навчили, розказали, що таке Євробачення. Вони вже мали досвід, але їх навчили, що таке Євробачення цього року. І вони допомагали нам проводити співбесіди. Співбесіди ми почали в березні. За місяць співбесід ми проспівбесідували майже 3 тисячі людей. І по скайпу, і індивідуальних співбесід було проведено. Величезна кількість людей пройшли ці співбесіди. І наразі в нас відібрана величезна команда з 900 волонтерів. І ще частково волонтери, які є в нас в запасі, які будуть заміняти в разі, якщо волонтери з основної команди не виходять. До речі, не тільки українці брали участь у відборі. Які от країни ще долучилися і звідки до нас, власне, так і приїдуть волонтери? Дуже багато людей подали заявки на волонтерство з різних, з усіх міст України і з багатьох країн світу. Можу сказати точно, що до нас приїжджають волонтери із Данії, волонтери з Швеції. Є волонтери з Австралії, які прилітає вже 30 квітня. Ентузіасти, які дуже хочуть допомогти в проведенні цього міжнародного конкурсу. Яких волонтерів ви взагалі шукали і кому довелося відмовляти? От за якими принципами і критеріями відбирали? Найважливішим критерієм ми все ж таки вважаємо мотивацію, тому що люди мають бути готові відпрацювати 2 тижні в майже нон-стоп режимі, адже Євробачення зупинити неможливо, немає ні вихідних, ні днів відпочинку, треба працювати всі 2 тижні, навіть трошки більше. Звичайно, другим критерієм є знання іноземної і інших мов, тому що всі волонтери мають володіти англійською мовою. Є волонтери, які мають володіти іншими мовами. Це, зокрема, хостеси, асистенти делегації, які повинні володіти мовою країни делегації. І, звичайно, вік, тому що ми не можемо відбирати волонтерів, залучати, яким чи немає 18 років.
Про мотивацію. Мотивація – це була одна з ключових питань анкети, яку мали заповнювати. Що найчастіше писали? Чому люди хочуть от в такому нон-стоп режимі працювати 2 тижні? Ну, власне, найчастіше, що приємно було відмітити, писали люди, що хочуть допомогти Україні прийняти цей міжнародний конкурс. Це дуже приємне таке патріотичне почуття, яке ми також розділяємо з нашими волонтерами. А досить цікаво ще, за яким принципом взагалі, ви вже сказали, що навчали волонтерів певним чином. Що, на чому концентрували свою увагу, власне, і як відбувалося саме навчання, сам процес? Це здебільшого були практичні якісь завдання? Ми провели, і зараз іще триває навчання, загалом його можна розділити на 3 основні види. Перше – це було навчання першої медичної допомоги, які пройшли майже половина волонтерів, волонтери, які працюють в місцях скупчення людей, зокрема фан-зони «Арена». Крім того, це навчання «Customer Service», це навчання клієнтоорієнтованості. Воно було забезпечене British Council Ukraine, Британською Радою Україна. І це під час цього навчання волонтери вчилися розмовляти з гостями, представляти свою країну, допомагати, бути ввічливими, відкритими, не бути нав'язливими. Крім того, це навчання, воно частково проводилось і англійською мовою, відповідно, волонтери могли відпрацювати навички англійської мови. Тренінги були дуже інтерактивними, і з іграми, і всім дуже сподобалося. От я десь прочитала, що волонтерів вчили навіть посміхатися, точніше усміхатися. Як це усміхатися правильно? Ну, власне, їх вчили використовувати посмішку правильно, тому що не завжди, не у всіх ситуаціях посмішка є доречною. Їх навчили шукати і розуміти настрій гостя, і розуміти, що в цей момент можна посміхнутися, а можливо не варто. А які ще були практичні заняття? Вибачте, мені просто цікаво. Я знаю, що завжди такі роботи в команді, ви там створюєте якусь штучну паніку, щоб вони зуміли зорієнтуватися. Що з такого було? Ну, власне, у нас були ще практичні заняття на самих співбесідах, тому що ми зібрали самі складні ситуації, які були у нас під час роботи, і почали ставити їх волонтерам на співбесідах. Наприклад, якщо у одного з гостей, одного журналіста вкрали ноутбук, і терміново потрібно його знайти, журналіст дуже хвилюється, а відеокамери були вимкнені в цей момент, що ви будете робити? Або якщо, не дай Боже, такі ситуації, на жаль, теж бувають на великих проєктах, якщо артист перед виходом на сцену поранився об декорацію, в нього тече кров, у нього забруднений костюм, що потрібно робити? Прямий ефір зараз почнеться. Власне, дуже цікаво ще було дивитися, як волонтери виходили з цих ситуацій, тому що співбесіди були груповими, і це був наш спосіб перевірити гру в команді, лідерські навички, вміння знаходити нестандартні виходи з ситуації. На яких локаціях працюватимуть волонтери і що насамперед входитиме в їхні обов'язки? От який перелік таких зобов'язань можна, власне, віднести саме до волонтерів? А волонтери будуть працювати на всіх локаціях Євробачення. Ми кажемо про арену, ми кажемо про фан-зони. Ми кажемо про волонтерів, які будуть працювати на виїзді. Це волонтери безпеки, волонтери логістики. Є, крім того, величезна група волонтерів продакшн, які будуть забезпечувати виробничу частину шоу, працюватимуть на бекстейджі з делегаціями. Є, звичайно, асистенти делегації, які зустрічають делегацію в аеропорту. І з цього моменту, коли делегація прилетіла, вони закріплені за своєю делегацією щодня і майже цілодобово супроводжують, допомагають у вирішенні всіх питань. Щодо обов'язків... найпрестижніша локація, до речі, куди всі хочуть потрапити? Ну, нема найпрестижнішої. Нас всі волонтери питають, а я хочу з делегаціями працювати. Але всі будуть працювати з делегаціями. Неможливо на Євробаченні не працювати з іноземцями, тому що вони будуть скрізь. Чи це є гості, чи це є делегації, чи це є продакшн-команда. Все це іноземці, яким треба допомогти. Та як у натовпі можна буде відрізнити волонтерів? Чи будуть в них певні позначки, можливо, чи форма спеціальна, щоб одразу от іноземці, чи, скажімо, навіть наші, власне, кияни, змогли, українські туристи змогли відрізнити, що це саме волонтер. Шукайте волонтерів по брендованих футболках. Їх легко буде вирізнити, крім того, волонтерів у нас дуже багато. Ми маємо 900 волонтерів наших і 250 волонтерів Києва. А, до речі, наразі вже, от сьогодні відбудеться посвята, а от вже до цього і зараз, можливо, триває певна вже робота волонтерів. Вони вже задіяні в процесі підготовки до Євробачення? Волонтери працюють з 26 березня. Є частково волонтери, які, без яких неможливо було б побудувати сцену, побудувати арену, тому що волонтери допомагають якості перекладачів на арені, і помагали раніше, помагають зараз, і будуть допомагати надалі. Вони допомагають будувати комунікацію між європейською командою і нашими українськими підрядниками. А от ви кажете 900 волонтерів. Наскільки я знаю, на етапі відбору планували 750, здається. Чому взяли більше?
Ми трошки з нашими менеджерами ще раз оновили категорії і зрозуміли, що в деяких категоріях треба збільшити кількість волонтерів. Зокрема, це категорія безпеки, де дуже багато волонтерів. Також продакшн, тому що Євробачення дуже динамічна подія і не завжди можливо передбачити, які є потреби в людях в тому числі. За якою допомогою можна звернутися до волонтера, якщо це, наприклад, туристи? За будь-якою. Я впевнена, що наших волонтерах вони можуть все. Вони можуть підказати цікаві місця в Києві, цікаві ресторанчики. Вони можуть підказати, коли відбуваються шоу і де фан-зони знаходяться. Медичну допомогу теж вони можуть надати. Так, до речі, ще одна цікавинка. Найстаршому волонтеру, якщо ми не помиляємось, 62 роки. І він іноземець, власне, так? Чи ні? Чи ні? А є в нас волонтери дорослого віку, власне, у нас волонтери із 18 і там до 60. Тобто вік абсолютно виходить різноманітний. Не є перешкодою настільки, скільки людям комфортно, будучи в такому віці, працювати волонтерами. А ще я знаю, що під час тренінгів ви поліцейських залучали. Так, ми провели спільний тренінг волонтерів Національної поліції, адже програма Customer Service клієнтоорієнтованості, вона також була проведена для офіцерів Національної поліції. І ми провели спільний тренінг, на якому волонтери разом з Нацполіцією вчилися допомагати людям. Дякуємо. Дякуємо вам, дякуємо за те, що завітали до нашої студії. Волонтери Євробачення, про їхню важливу місію говорили з Ярославою Камінською, менеджером волонтерів. Їм випала непроста місія представити гідно гостинну Україну, і ми впевнені, що все у них вийде. Що ж, а на годиннику ми маємо рівно 9-ту, і вже час передати слово нашій чарівній колезі Юлії Боднар. Вона підготувала для вас свіжу добірку новин. СТН далі. Доброго ранку. До вашої уваги порція свіжої та актуальної інформації від команди СТН. Традиційно почнемо із найголовнішого. Попри режим тиші, бойовики на сході країни продовжують обстріли. За минулу добу російські найманці 21 раз відкривали вогонь по позиціях українських захисників. Сьогодні вже встигли здійснити 5 збройних провокацій. Центром вогневого протистояння став Приморський напрямок. Там вогнем 122-міліметрової легкої переносної реактивної системи «Партизан» та озброєння БМП ворог накривав опорні пункти поруч Широкіного. Із гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів гатив по захисниках Мар'їнки. На Луганському напрямку вогнем зі стрілецької зброї провокував оборонців Новоолександрівки. Військовослужбовці сил АТО суворо дотримувались режиму тиші і вогонь у відповідь не відкривали. По оборонцях Красногорівки бив з протитанкових гранатометів, а водяного – за озброєння бойової машини піхоти та кулеметів великих калібрів. Морських піхотинців поруч Гнутового обстрілював зі стрілецької зброї. На Донецькому напрямку – з мінометів калібру 82 мм, протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів ворог бив по позиціях поблизу Авдіївки та Верхньотурецького. Як діяти у разі диверсії на артскладах? Бійці АТО практично відпрацювали свої дії. До навчань залучили командування АТО, командирів штабів, заступників з озброєння, працівників СБУ, військової контррозвідки, Нацгвардії, Нацполіції та рятувальників. За легендою, внаслідок диверсії противника виникла пожежа на одному зі складів, де зберігаються боєприпаси. Для гасіння пожежі та ліквідації наслідків детонації боєприпасів було залучено понад 10 одиниць броньованої та спеціальної техніки. Окрім цього, був відпрацьований алгоритм співпраці із представниками влади навколишніх населених пунктів щодо евакуації населення. Розмір предмету злочинів, які розслідуються Національним антикорупційним бюро, досягає 85 мільярдів гривень, повідомив голова НАБУ Артем Ситник. Він зазначив, що більша частина коштів вимиваються із держпідприємств і виводяться на офшорні рахунки. За словами Ситника, із загальної суми збитків, що розслідуються детективами НАБУ, понад 40% припадає саме на держпідприємства. Наразі бюро здійснює досудове розслідування в більш ніж 320 кримінальних процесах. Минулого року на рахунки державних компаній повернуто 116 мільйонів гривень. Станом на початок квітня цього року про підозру в нанесенні збитку державним підприємствам повідомлено 78 осіб. Державна фіскальна служба затримала виконувача обов'язків голови Дарницької РДА Василя Лозового. Чиновника підозрюють у зловживанні службовим становищем, що призвело до розтрати майна в особливо великих розмірах. Зокрема, у ході розслідування встановлено, що такі дії були скоєні за попередньою змовою з групою осіб і призвели до збитків на понад 2 мільйони 600 тисяч гривень. Гучне затримання прокоментував мер Києва Віталій Кличко. Оцінка даної ситуації –
ключова і пряма завжди була озвучена мною. Кожна людина, яка порушує закони, повинна нести персональну відповідальність по всій строгості закону. І виключень не може бути. Розробки для дослідження космосу, зарядка гаджетів, що працює на енергії вогню, і багатофункціональний 3D-принтер. Інноваційні розробки українських школярів отримали на міжнародній конференції молодих науковців у Німеччині рекордну кількість нагород – 9 медалей. Змагались учні з однолітками з майже 30 країн світу. Варіації сучасних гаджетів, а також робототехніка, яка полегшує життя людей, те, чим найбільше нині зацікавлені молоді науковці. Українські школярі дивували міжнародне журі сервісним роботом. Багатофункціональний пристрій може навіть доглядати хворих та допомагати людям з обмеженими можливостями, а ще охороняти будинок та здійснювати відеонагляд. Тобто навіть батьки, коли вони на роботі, можуть підключитися через інтернет до робота і побачити, що роблять їх діти. Цей робот може керуватися за допомогою голосових команд, а ще за допомогою інфрачервоного пульта керування і за допомогою спеціального веб-сайта. Потенціально може використовуватися як зарядка для телефона, тому що мощність, ми посчитали, у нього 1-2 Вт, тобто це достатньо багато. З допомогою спеціального діодного моста можна спокійно заряджати, буде, наприклад, телефон в полі, тобто в будь-яких польових умовах. На Хрещатику і Прорізній від сьогодні до 18 травня обмежать рух, все пов'язано з організацією та проведенням заходів до Євробачення. Сьогодні заборонять рух пішоходів нижнім тротуаром вздовж проїжджої частини на непарному боці Хрещатика від вулиці Богдана Хмельницького до Прорізної. Також на цей час на Хрещатику в обох напрямках обмежать рух транспорту від Богдана Хмельницького до вулиці Михайлівської і на вулиці Прорізній від Пушкінської до Хрещатика. А з 1 до 14 травня перекриють вулиці поблизу міжнародного виставкового центру біля станції метро Лівобережна. А ще автомобілістам варто звернути увагу на перекриття руху на столичних мостах, наголошують в КМДА. 26-28 квітня буде обмежено рух на мосту метро. В першій смузі з 21 години 26 квітня по 7 годину 27 квітня, відповідно в другій смузі з 21 квітня з 21 години 27 квітня по 7 годину 28 квітня. Просимо звернути на це особливу увагу, тому що зазвичай, незважаючи на те, будній чи вихідний день, пересування мостами йде доволі жваво. Заходи безпеки під час проведення Євробачення будуть безпрецедентними. У цьому переконують у КМДА. Порядок забезпечуватимуть поліцейські, бійці Нацгвардії та столична муніципальна варта. Загалом їх має бути близько 10 тисяч. Ми працюємо в цьому напрямі і зі Службою безпеки України, і з Національною поліцією. Будемо намагатися не допустити будь-яких нештатних ситуацій. Залучена в тому числі муніципальна варта вже до цього процесу. Муніципальна варта, до речі, буде знаходитися на основній локації, на МВЦ. І станом на зараз, принаймні по оперативній інформації, яка є, все має пройти добре. Але місто і країна в будь-якому разі до цього готові. Окрім того, КМДА планує обмежити продаж алкогольних напоїв під час конкурсу, аби не допустити правопорушень у стані сп'яніння. Вино, горілка, коньяк, коктейлі – все це під час Євробачення не продаватимуть в магазинах біля Євромістечка на Хрещатику, а також поблизу міжнародного виставкового центру. Виняток – пиво у пластикових пляшках. З ініціативою заборонити продаж алкоголю біля головних локацій пісенного конкурсу до міської влади звернулися правоохоронці. Профільна комісія Київради рішення схвалила. Тепер слово за всіма депутатами. Ми, по суті, виступаємо партнерами для того, щоб дійсно Євробачення пройшло на достойному рівні, було порядок, безпека, перш за все, і наших учасників, і туристів, які приїдуть відвідати Україну. Ми показали, що дійсно ми європейська столиця. Місто зі свого боку буде інспектувати силами і благоустрою, і відповідно департаменту підприємництва, заклади торгівлі, роз'яснювати, і також будемо працювати з поліцією. Повністю
реконструйовану поштову площу відкриють уже за тиждень. Її оновлена верхня частина приємно вразить киян та гостей міста, обіцяють у КМДА. Вона стане найкрасивішою площею Києва, де люди проводитимуть вільний час. Окрім того, саме з неї починаються чимало туристичних маршрутів історичними місцями столиці. А ще влада Києва пообіцяла додатковий сюрприз відвідувачам оновленої поштової площі. Ми відкриємо верхню частину. Там буде зроблений додатковий вхід з Володимирського узвозу. Там буде озеленення, запрацює фонтан, буде дуже гарно. І кияни, гостей міста очікують сюрприз. Ми підготували, тому всіх запрошую. Будете першими, хто побачить цей сюрприз. У столиці розпочався тиждень китайської культури. До 25-ї річниці встановлення між Україною та Китаєм дипломатичних відносин в Українському домі пройдуть заходи, спрямовані на посилення дружніх зв'язків між країнами. Зокрема, це кілька виставок, живі концерти, щоденна демонстрація автентичної чайної церемонії, медичний, спортивний та бізнес-форуми. Для киян та гостей міста вхід вільний. Тиждень китайської культури і культурного обміну має стати новим витком в наших взаємовідносинах, оскільки Київ і Пекін є містами-побратимами. Нещодавно ми відвідували Пекін і взагалі порозуміли, наскільки важливими є цей простір саме руху на схід, для того, щоб розвиватися не тільки в європейському напрямку. Гуманітарний обмін – це як основа, фундамент. Тому що, щоб коли тільки люди вони розуміють друг друга, тоді можна вже встановити, розвивати відносини надовго, на майбутнє. У мене це все. З новин далі. Цікавим та корисним ділитимуться Аня та Андрій. Тож продовжуйте ранок у їхній гарній компанії. Дякуємо тобі, Юлічко, за таку інформацію. Власне, важливо, актуально. Але хочемо також поговорити, от крайня буквально новина була стосовно китайської культури. От як тобі взагалі традиції, звичаї китайської культури? Знаєш, зазвичай як у нас? Асоціюється Китай це з чимось таким неякісним, але ж бачите, ні. В мене Китай асоціюється з чайною церемонією. Mm-hmm. От одразу чомусь зелений чай, правильне заварювання, mm-hmm. декілька разів з одного чайничка в інший. Ну от в мене чомусь асоціація така і сакура. Ну, в мене сакура, власне, це Японія, я тебе виправлю. Я взагалі кажу про східні часи. Про схід, от тебе така асоціація. Інтеграція. В мене, до речі, теж схожа асоціація, особливо про чай. Я люблю посмакувати їхній чай, дуже смачний. Але ви вже знаєте, що там треба робити все, ну, просто до секунди розписано, там не можна просто не це справжній обряд, власне. Там навіть смакуєш не ритуал. Сам чай, а отримуєш насолоду саме від того, від як процесу. Ти готуєш. Так, від процесу, як ти це готуєш. Там. Ну, я думаю, що посмакуємо колись такий чай ти і зробимо китайську. Ти ж нам всього наобіцяєш, що давай, не будемо китайську, просто. Китайську церемонію зробимо, власне. Спочатку таку... навчимось на велосипеді кататись, потім ти нам паску спочеш, а потім чай на церемонію. Добре, я вже весь перелік запам'ятав, і також, я думаю, що я це викинув. Запиши. Дякуємо тобі, Юлю, за те, що ти сьогодні нас інформувала. Бажаємо тобі гарного і приємного дня. Гарного дня вам навзаєм. І завтра побачимось. Наш ефір триває. Ми ще маємо близько 20 хвилин для того, щоб поговорити з вами про найважливіше. І завершувати наш ефір будемо творчо. Адже до нашої студії завітає особливий гість, ведучий Євробачення Тимур Мірошниченко. Про закулісну кухню пісенного конкурсу поговоримо вже за лічені хвилини. Дочекайтесь. Що ж, дякуємо, що не перемикаєте. Ранок по-київськи триває, власне. І ми вже сьогодні говорили досить багато і будемо ще говорити про Євробачення. Наразі активна підготовка триває. І, до речі, хочемо згадати про те, як, власне, комунальники озеленюють нашу столицю. І зараз в парку Перемоги знаходиться наш журналіст Андрій Нєшин і готовий розповісти всі деталі і подробиці, що йому вдалося дізнатися. Андрію, доброго ранку тобі ще раз. Доброго раночку. Що ж, розповідай, що ти нам можеш повідомити цікаво. І які ж подробиці ти дізнався? Так, вітаю, студія. Доброго ранку, глядачі. Дійсно, лічені дні залишаються до проведення пісенного конкурсу Євробачення. І щодня наша столиця оновлюється і стає все гарніше і зеленіше. І от зараз, як ви сказали, я перебуваю у парку Перемога. Цей парк поблизу проведення пісенного дійства. І тут невтомні працівники щодня створюють щось нове, аби киянам та гостям було зручно. Проте багато людей псують роботу зеленбудівців.
от принаймні цей курган, який ми бачимо, вилазять на нього і псують траву. І от ми бачимо, що зеленбудівці зробили таку ініціативу. З цього боку бачимо ще штучний така зелена травичка, да. А з цього боку ще така помітно, що вона трошки така зіпсована. Зеленбудівці кажуть, що вже незабаром вони створять повністю вже штучний такий газон, щоб люди не вилазили з маленькими дітками і не псували це. А от більш детально про це розкаже Євген Миколайович Ковшун. Він є директором КПУЗ Дубровського району. Прошу. Добрий день, студія. Добрий день, жителі. Доброго ранку. Роботу і в даний момент этот курган, он имеет такое значимое место, потому что здесь курган бессмертия. То есть здесь привезена земля со всех стран, и она обсыпана в этом кургане. И нам обидно, когда мы положим рулонный газон, мы это делаем три раза, и каждые три раза после этого вылазят детки на самый верх, для того, чтобы сфотографироваться, не знаю, просто залезть. И эту работу портят. Сейчас мы поставили искусственную траву очень хорошего качества, она не отличается от обычной травы, то есть она даже чем-то похожа. Плюс, опять же, был проведен эксперимент, чтобы залезть туда. Вот я даже могу сам продемонстрировать, на него залезть теперь невозможно, он скользкий. Поэтому это улучшит нашу работу, он будет здесь намного дольше и будет приносить как бы радость гостям, потому что он будет красивый, а не такой вот страшный, как мы видим левую сторону. Що ж, дякуємо вам, дякуємо нашому Андрію Нєшину. Нагадаю, що він розповів про озеленення нашого міста, власне, і про те, як рятуватимуть. Так. На Лівому березі. Що ж, а далі ми крокуємо нашим ефіром далі, бо маємо ще безліч цікавинок. І, до речі, в нас попереду ще ексклюзивний гість, тож дочекайтесь. Перші карти Євробачення розкриті. Головну сцену ми вже побачили, дещо знаємо про фан-зони і волонтерів, але нам цього замало. Ми хочемо знати більше секретів, і ви, я впевнена, також. Є людина, яка, я сподіваюся, розкаже нам, буде трішки закулісних таємниць, хто він про Євробачення знає все. Бо ж нерозривно пов'язаний з ним більше третини свого життя з 2005 року. Але цьогорічна роль для нього абсолютно нова. Зустрічайте в нашій студії ведучий грін-руму Євробачення Тимур Мірошниченко. Раді вас бачити. Доброго ранку. Раді вітати вас у нашій студії. Що ж, днями вже відбулась перша репетиція Євробачення. Як все проходило? Які враження отримали? Ну, от казати, перша репетиція, мабуть, не дуже правильно, тому що репетиції, в принципі, вони тривають вже давним-давно. І є такі, там, як їх називають, там, застільні репетиції. Скажімо, така масштабна відбулася. Ну, масштабна, зараз в МВЦ тривають вже днів 5, мабуть, репетиції статистів. Це відпрацювання тих номерів, які готують усі країни, але просто з танцюристами, вокалістами, українцями, які зголосилися допомогти в створенні цього шоу. Тобто це робиться для того, аби просто пришвидшити весь процес. Коли країни приїдуть вже з 30 квітня, почнуть злітатися всі делегації до Києва, буде не так багато часу, аби там гуляти по сцені, гуляти по МВЦ, тобто треба прийти, швиденько відпрацювати там свої 30-40 хвилин, і наступна країна. Тобто зараз відбуваються репетиції статистів. І це, в принципі, повноцінні номери. От ми вчора якраз так були в МВЦ, і співала дівчина пісню, здається, представниці Ісландії. Ми стоїмо просто з хлопцями, з Вовою, Сашою, думаємо, а це фонограма, це звучить, запис оригінальний. І нам кажуть, Дані, вона наживо співає. Вона співає, ну, реально, принаймні, не гірше, ніж представниця Ісландії. А ви, Грін-Румі, теж, що зараз репетируєте зі статистами? Чи у вас такого немає? Можливо, зараз вам хтось підігрує? Ні, поки що ні. Тобто, Грін-Рум – це все ж таки живе спілкування з живими людьми, з живими справжніми артистами. Тому зараз ми єдине, що відшукуємо цікавинки, якісь статистичні дані, факти якісь цікаві, які ще не були озвучені, принаймні. І про цьогорічне Євробачення нам є що розказати. У нас дуже багато рекордів встановлено на цьогорічному конкурсі, тому будемо про все це розказувати. І зі сцени, і з грін-руму, і з деяких ще місць. Тобто не лише дві позиції є для ведучих. До речі, чи можемо вже провідкрити секрети сценарію? Ну, хоча б якісь. Чи все ще зараз триває в такій обробці, можна сказати, і все проробляється ще? Ну, насправді, там такий сценарний план, умовно кажучи, він особливо змінюватися вже, звісно, не буде, тому що не так багато часу лишилося. І там щодо там текстів, сценаріїв, то вони змінюються. Тобто, от ми коли вперше побачили вже драфт
сценарію, наприклад, першого півфіналу, ми його почали проговорювати, прочитувати, і так, відсотків 15 ми змінили, тому що щось там некомфортно, щось там хочеться по-іншому сказати, щось з'явилося от під час конкретної репетиції, клацнуло і все, робимо, робимо, це не робимо, це робимо. Бач, ви всі втрьох, ви такі, у вас гумор такий, як активні, дуже мені здається, що має бути цікавий сценарій. Так і буде. Можу провідкрити ось цю таємницю, що буде цікаво і весело. З'явилася інформація, оце вже точно знаємо, що буде танець від ведучих. Про це можна говорити? Ну, в принципі, якщо якась інформація з'являється в інтернеті, відкритому доступі, так, в відкритому доступі, то, мабуть, можна говорити про певні сюрпризи. Це буде не в першому півфіналі, не 9 травня, це буде в одному з наступних шоу, такий невеличкий елемент, і це не те, щоб танець від ведучих, це величезна постановка, де так само просто беруть невеличку участь ведучих. Але вас теж змусили навчитись танцювати. Знаєте, я все ж таки прибічник того, що мужики не танцюють, тому якраз таки танцювати будуть інші двоє. Тобто вам пощастило тут. До речі, також ще хочемо запитати, чому от саме вам, як гадаєте, на вашу думку, дістався Green Room? Не хотіли б, можливо, на сцені спробувати? А ми будемо всюди. Чи ви будете? Ми будемо всюди. Це не говорить про те, що я там буду замкнений в Green Room і не буду нікуди виходити. Це не так. Тобто ми будемо і на головній сцені, і в Green Room, і так само і хлопці там до мене будуть приходити в Green Room. Тому що роботи дуже багато, і роботи вистачить абсолютно усім. Тобто, от, наприклад, сценарій першого півфіналу, тільки тексти ведучих більше 17 сторінок. Ну, тобто, є над чим працювати, що запам'ятовувати, що відпрацьовувати. А, до речі, ще хочемо пригадати, як проводився взагалі набір і кастинг на ведучих. Наскільки були вимогливі взагалі умови, от, що можете про це розповісти? Я думаю, що вимоги аж надзвичайно. І чи були до вас якісь пов'язання? Ви все-таки ви з Європейським? Я на загальних абсолютно засадах, так би мовити, проходив всі ці відбори. Насправді, критерії і вимоги до ведучих Євробачення, звісно, аж надто високі, тому що ну це 204 мільйони телеглядачів, мільярд інтернет-глядачів, ну тобто це дуже багато і відповідально, велика аудиторія і дуже відповідальний в принципі захід. Тому, в принципі, всі ці кастинги, всі ці от проби якісь, да, вони відбувалися майже 3 місяці. Тобто вся ця історія почалася десь наприкінці листопада минулого року, коли асистенти шоу-продюсера, вони українці, тобто вони знають українських ведучих, хто чим займається, вони запропонували певні кількості, це немає такої офіційної статистики, певні кількості і дівчат, і хлопців зробити, там записати просто таке вітальне відео, невеличке таке відео-меседж, да, англійською мовою, звісно, і відправити до нашого шоу-продюсера Стюарта Барлоу. Вже він, подивившись усі ці ролики, він запросив меншу кількість безпосередньо на кастинг в студії. Це вже було десь всередині грудня. І це було таке спілкування, інтерв'ю, такі екстремальні питання, читання віршів англійською, звісно, там якихось окремих елементів сценарію минулорічних Євробачень і так далі. І вже після цього, коли всі ці записи були накопичені, Стюарт Барлоу зі своїми помічниками вирішив, що, мабуть, найкращим і найцікавішим варіантом для цього року буде саме таке чоловіче тріо. До речі, наскільки я розумію, це вперше за історію Євробачення саме чоловіче тріо. Так, да, було жіноче тріо у 2015-му. Як правило, це, в принципі, такі більш-менш традиційні пари, набори ведучих, да, хлопчик-дівчинка. Цього року якось так склалося, я ж кажу. Тобто, від самого початку не було такої ідеї, що треба зробити трьох хлопців, тому що такого ніколи не було. Воно склалося вже в процесі спілкування, в процесі робочому процесі. А під час кастингу, можливо, вам хотілося б бачити когось в партнерах, але ну не склалося. Чи для вас це от зараз ідеальне поєднання? Мені здається, що ну по-перше, ми вже там реально з лютого місяця, це вже там майже третій місяць, ми майже щодня разом. Ми бачимося, мабуть, частіше, ніж там зі своїми друзями, рідними, там батьками, сім'ями і так далі. Тобто ми вже настільки якось так зріднилися, що, в принципі, я навіть і не можу уявити, що могло бути якось по-іншому. До речі, ще хочеться такий момент уточнити стосовно психологічних таких моментів, тому що справді бувають непередбачувані ситуації. Бувають. Готові? І у вас така була, наскільки я пам'ятаю.
до таких ситуацій і, можливо, якось готуєтесь до цього, відпрацьовуєте щось, тренуєте, можливо, щоб, власне, бути одразу в такому... Ну, наприклад, ви будете в грін-румі, де будуть всі учасники, це будуть 100% сльози, емоції, істерики, матюхи. Буде все. Ну, насправді, нас троє, і тому в найбільш такі гарячі моменти шоу ми будемо розподілятися по трьох різних місцях. Тобто, це робиться якраз таки для того, що якщо там щось пішло не так, що можна швиденько переключитися на іншу локацію, на іншого ведучого, тобто можна одне одного підтримувати, підхоплювати. Тобто, якраз таки на Євробаченні продумано все до таких дрібниць, що навіть уявити не можна. Тобто, я вже 12 років у Євробаченні, і от коли я занурився іще глибше у цю кухню завдяки нашому цьогорічному конкурсу, я ще більше просто не можу, на голову не натягнеш, як то кажуть, всі ті моменти, які продумані на Євробаченні. Тобто, наприклад, умовно кажучи, я там не можу відкривати, знову ж таки, всі таємниці, але, наприклад, є там бекапи, так звані, да, це такі підстраховки самої трансляції, їх з десяток. Тобто, щоб зникла трансляція Євробачення, це треба поставити собі таку мету, і то навряд чи щось вийде, тому що бекапи, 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 всюди є підстраховка. Дякуємо. Бажаємо вам успіху, творчого натхнення і так, щоб все пройшло класно. Дякую вам. Що ж, я нагадаю, що про закулісні секрети Євробачення говорили з ведучим конкурсу Тимуром Мірошниченком, а нам лишається почекати ще зовсім трішки. Вже на початку травня серце столиці почне битися у ритмі Євробачення. І це класно. Що ж, ось так непомітно промайнув другий день робочого тижня. Залишається тільки побажати вам яскравого вівторка, вдалих вирішення усіх ваших справ і тільки приємних емоцій. Позитивним настроєм ми вас забезпечили, щонайменше на сьогодні вам точно вистачить. А вже завтра рівно о 7 вмикайте телеканал «Київ». На вас чекає ще більше цікавого, корисного і актуального. Ми гарантуємо вам тільки вдалий початок вашого дня, бо маємо для вас ексклюзивних гостей, захоплюючі факти, шокуючі новини. Повірте, це варто побачити. Тому прокидайтесь завтра в компанії «Ранку по-київськи». Не пропустіть, буде цікаво.